Коу-коу-коу-коу. О, я повернувся, електрику дали, але я проспав декілька годин електрики. Півтори чи скільки. Менш з тим, типу. Так, зараз чайочок настоїться. Кайфанем і стартанемо проходити далі цей. Та я проснувся, а на вулиці ще світло. Я думаю, блядь. Я ж привик в 4 ранку вставати. Думаю, блядь, я проспав, я не встав в 4 ранку. Що буде? О! Водички в'їбав. Перелякався, коротше, був, що то. Які нічні стріми? Ні, ніяких нічних стрімів. Навпаки, до вечора спати. Зранку вставати, щось робити, а потім стрімити. Ранні денні стріми. Підвечірні. Ну, не нічні. Нічні стріми то залупа. Так, ну що, погнали в Sinking City запускати. Я коли стрімив допізна, відчував себе оце, знаєте, є такі наливайки, бари, які працюють до останнього клієнта. От я себе такою хуйньою відчував. Так, ну що там чайок? Можна тебе вже сьорбати чи ні? Наче можна. Зараз добавлю трохи холодної води, бо він гарячий дуже. Набрав собі 4 бутилки води. Ой, водишка, блядь. Мощніше забухло. Якось так. Ну, карпатська джерельна з лимоном набагато смачніша за воду з криниці. Але маємо то, що маємо. Ну що, чайок, твій час настав. О, да, це воно. То воно. Чай це заєбісь. Ну, кава також, але чай ліпше. О май гад. Ням-ням-ням. А де це я є? Нам начебто сюди треба було йти. Так, чи не так? Ну, я надіюся, що в мене в мерії зараз все буде заєбісь працювати. Бо вчора в мене тут став софлок. Ти в кінці софтлок. На квесті і все. Так, у мене обмаль часу. Вам треба. Просто хотів привітатися, я в місті нещодавно. О, який ви молодець. Якщо хочете знайти щось в архівах, то ставайте в чергу, як усі інші. Якщо треба, то я діятиму за всіма правилами. Добре, рада, що ми порозумілися. До побачення, блядь. Абей хуй, блін, суб'єкти. Має бути місцеві, реєстр, акти або записи по працевлаштування і
Пришестя. Не знаходить. Не знаходить! Не знаходить! Чи я що я, блядь, маю робити? Я не знаю, ну... Я, блядь, сука, цю гру, блядь, як зараз я не зможу тут пройти. Блядіна єбуча. Я розіб'ю нахуй цей монітор. Отрут украв Джордж Кавендіш, професор. От пише архів, блядь, мерії їбаної. А я де зараз? В якій залупі я? Мерія блядь, Окмонту. Добре, блядь. За словами його студента, він мешкає десь у Пришесті. Ну от, блядь, і шо? То бабуля, то не шо. Добре, суб'єкти, місцеві, блядь. Район, Пришестя, курва, реєстр. Давай юридичні документи. Ні. Записи, ні. Акти цивільного стану, ні, блядь. Добре, реєстр, блядь, хай буде записи працевлаштування. Район той самий. Ой, блядь. Добре, може то не суб'єкти не місцеві, може приїжджі, ну давай так. Підприємства, давай так, інше, давай так. Тоже ні, нахуй. Реєстр, акти ці, давай так. Місцеві, ні, приїжджі, ні, підприємства, ні, інше, ні. От це сама хуйня. У мене, типу, просто не находить, блядь, інфу про цього, блядь, їбучого залупінського гандона. Надивився проходження типів, то в них там все гуд, все гаразд, все заєбісь. Та вони находять, блядь, якось. Що виконати, Вікінжан? Що, блядь, виконати? Що виконати? От, блядь. Пише, блін, все про нього, що пише, блін, і мені для того, щоб знайти, блядь, треба йти в архів мерії, блядь. Що пише? Що знайти? Що виконати, блядь? Ну добре, ну хоч би десь щось писало, що мені треба виконати. Не пише, ніхуя. Що я маю, блядь, Святим Духом дізнатись? Це просто вибішує якісь так. Your vote is your choice. Choose wisely. Ну давайте. Типу, ніби ніде не писало, що треба з нею Take поговорити, as але, much as you need. Glad to see you again. але з нею не можеш поговорити. Do you want a fishy? Take as much as you need. Добре, нехай так. Давайте. Ай, мать його заново, блядь. Так, щоб не було скучно.
Я вітаю вас на проходженні. І зараз підемо вже дорогу цю загадку з це якраз ці будинки. Ми вже їх обійшли і виноградний сік. Зи згадував, що це не перший його пограбувальний стрім. Слухайте, я Добре, це не воно на. Шукаємо, як пройти тут далі цей. Бо не працює. I can't believe that you came into my life. You made me feel again. Now it's my Який адвент район? Я тебе прошу. Що ви, блядь, за адвент район пишете? Такого нема адвент району, блядь. Не адвент район називається українською, а називається Пришесті. Пришестя називається. Я вже обирав Вікінжан. Я вже обирав, не знаходить, не дає далі, не дає ніяких підказок, блядь. Ну, розумієш, що не дає, на жаль. От, пришестя, не адвент. Російською адвент. Ну, не дає ніяких підказок, розумієш далі? Не дає, от в чому проблема. Я ж був. Не знаю, може і піти, може я і знаю вже, де він живе. Ну дивись, об'єкти місцеві, правильно? Період, ні, реєстр.
Акти цивільного стану. Район. Пришестя. Блядь, ну. Я ж тільки що це нажимав, блядь. Я ж тільки що. Я ж тільки що це робив. Я ж тільки що всі реєстри проклікав. І всі суб'єкти Ні, суб'єкти ні. Всі реєстри проклікував. Не було, блядь. Розумієш? Не було. Ну, блядь. Я не дурак. Блін, от реально, я закінчу стрім, я відмотаю, виріжу і покажу, блядь, що я це робив, блядь. Це що, мені треба було вийти з мерії, десь полазити і зайти в мерію? Чи що? Чуєш ти, стара, блін, своєю чергою? Так, а тут нічого в нас немає. Ух! Як камінь з плечей спав. Так, дивіться, ви в нас через те, що ти без черги вліз. Ну так, блін, може й так. Правильно. Ім'я Джордж Волтер Кевендіш. Дата народження 26 січня 1883 року. Місце народження Окмут, Масачусетс. Місце проживання Окмут, Масачусетс, центральна частина Пришестя. Будинок на вулиці Святого Михайла. Святого Михайла. Святого Михайла. Опа, ось тут на Святого Михайла. Пиздуєм сюди. Оп. Ей, ла-ла-лей. Ей, горілку їж людей. Оп, ей, ла-ла-лей. Електрику повернули ще о 5-й, то що я спав. Аварійне було, десь обірвало лінію. У нас такий вітер сильний був, що капут. Так, добре. Добре. Я би хотів розмовляти ось таким голосом. Як ви думаєте, а? Можливо, це перестати розмовляти кофіменським голосом і почати розмовляти таким? Якимось поставленим? Можливо, іншим? Можливо, більш таким низьким? Але я не знаю, можливо, воно і не треба. Буду розмовляти так, як я розмовляю. Все. Норм буде, ага, еге ж, можна просто це грати на публіку, робити з себе. Блядь, а де це я є? А, та я вже пробіг. Кікі-брікі, блін. Не вмію я, але попробую. Не вмію. Не піддається, блядь. Окей. А як мені туди попасти? Зараз ми, блядь, виб'ємо двері. Budge. The door won't budge. Який замок? Ти бачиш тут замок? Please! Пострельнув, блядь! На нахуй! Тобі, блядь! Дебіли, блядь! Стріляють вони. Я тут гранатами розкидаюся, а вони стріляють в мене. За що? За що ви це зробили з кофіменом? Добре, блядь. Репіт. Так, де так? Extra, extra. All the news that's fit to print. Buy a paper, mister? О, блядь, а гранату то використало, курва. А де я, блін, вообще? Уй. Ой, я собі, а чого мене аж тут відкинуло? Extra, extra. All the news that's fit to print. Buy a paper, mister? Ну, колись на постановці голосу, от, ну, правда, треба робити вправи ще для того, щоб розігріти голосові зв'язки. Зробити вправи, там, промовки поговорити, і тоді можна дуже довго розмовляти різними голосами.
Мені так подобалось, коли на журналістиці предмет постановка голосу. The door. Не піддається, ну. Який замок мені стрілять? The door won't budge. Неа, ніхуя. Окей, йдемо гуглить. Слухайте, а може це з іншої сторони? Бо там нічого не пише. Або не ті двері. The door won't budge. Please. Давай. Ні, може я щось, блядь, не там шукаю, я не знаю. Так. Вулиця. А звісно. От, вулиця Святого Михайла. Оце вона нам. Між вулицями Карпентера та Конституційної. Ага. Ага. От, Конституції. Ага, отут воно. Отут. Трошки не ті двері. Трошки не там. Чуть зовсім. Опа! Квартира Джона Кевіндіша. The door won't budge. Він. Добре.
Ось і його квартира. And judging by the Судячи із шару пива на цій This ring hasn't обручці, been її worn давно не in a long вдягали. time. Навіщо її Why зберігати? keep it around? О, лут. Зазвичай Вестбрук обідає о 2:45. Пити мила. Анна проводить весь час на рибному ринку. Вона не має довідатися про мене. Свіжий улов прибуває раз на 2 дні. 2 столових ложок на 1 ящик має вистачити. Уночі охоронець переважно перебуває на 2-му поверсі. Десь як він гарно все спланував. Паскуда! Водички хочу. А ні, я хочу чаю. У мене ще є 1 кружка чаю. Знайти спосіб, як відвести підозру від Вестбрука. Не хочу, щоб він постраждав. Блять, порозливав чай! А! Гаряче. Курва, де моя тряпочка? Оп. Ну, хуй, мікрофіброю витер. Так, добре. Не забудьте повернути пляшку до сховища. Вигадати план Б. Добре. План Б. This Cavendish guy did an impressive Ти investigation. Кавендіш перевчимали розслідування, і от в його центрі. Of all of it. Пішов і не повернувся. Кількість зниклих безвісті в Окмонті продовжує зростати. Мешканці міста б'ють на сполох. Переважна більшість випадків зникнення трапилося в мушлях, гавані спасіння та хмуротишній затоці. Капітан Окмонської поліції Калеб Лайос Калеб Лайос закликає повідомляти слідству будь-яку інформацію, що стосується цієї справи. У нас є всі підстави стверджувати, що організація ЕОД, яка нещодавно набула великої популярності серед збіднілих верств населення, певним чином причетна до зникнень. Схоже, що більшість жертв були членами цієї організації або ж отримували допомогу від неї. Ми просимо всіх, хто володіє будь-якою інформацією, звертатися до нас. Окманський вісник застерігає своїх читачів уникати контактів із підозрілими зайдами, особливо інсмутцями, а також не виходити на вулицю ввечері. Бережіть себе. Добре. Лютневий випуск газети. Хвилювання в мушлях переросли в сутички між місцевими жителями та інсмутцями. Причиною конфлікту стало зникнення кількох жінок, у якому місцеві жителі звинуватили групу інсмутців. Поліція Окмонта продовжує розслідувати зникнення, але наразі справа залишається нерозкритою. За попередньою інформацією стало відомо, що в будинках більшості жертв було виявлено рибну луску та морські водорослі, що ймовірно спричинило чубанину. Так, ну це ще не всі докази, що ми тут мали знайти. Ще треба щось шукати. Door won't budge. Я любив тебе. Я завжди любив тебе. Loved you. Напевно, одна з жінок, яка зникла, то жінка цього Кевендіша. Купу ошатних суконь уже давно замкнуто в темному кутку. Здається, тут якась глибока сімейна драма.
Де ця плита, над якою він палив то фото? You will never Ти ніколи не зрозумієш, за що ми боремося. Моя дитина благословенна морем. Я йду від тебе, Джорджі. I'm leaving you, George. George, Джордже, я більше так не можу. Я маю дещо сказати there's тобі. something I have to tell you. Окей. I don't care. Мені начхати на те, що вимагає твій бісів Еод, Анно. Я думав, що це моя дитина. Моя. Mine! Okay, let's see what we... I don't care. George, I can't. You will never understand our cause. My child is blessed by the sea. I'm leaving you, George. Ні, неправильно. Можливо, вона має щось сказати. George, Потім це. I don't А потім care оце? what you're... you will never understand our cause. My child is blessed by the sea. I'm leaving you, George. George Cavendish. У Джорджа Кевендіша була дружина на ім'я Анна. Вона завагітніла, але не від нього. Дитина була благословенна морем, і її хотів забрати Еод. Через це вони розійшлися. They're split. Опана. Так. Знову нас галюни ловлять тут. Оу. А що сталося? У вас все нормально з зображенням, бо в мене щось в ОБСі якийсь гвіздець. А що це таке? Ага, ну у вас все нормально. А що в мене тут тоді таке? Блять, йобаний шашлик. Курва, там ще щось іде, а я тут в ОБСі сидю. О, блять. ОБС заглючив. Блять, який риболют там був на вулиці. Це просрали. Who are you? Хто ви такий? Що ви тут What are you робите? doing here? Calm down. Заспокойтеся, мене звати Чарльз Рід. Я приватний детектив. Зараз ви виглядаєте як грабіжник, що вдерся до мого будинку. Що ви тут робите? A burglar. Explain. Ні, це ви повинні пояснити, що ви зробили. Ні, Кавендіше, зараз ваша черга дещо пояснити. Не хочете розповісти, чому ви отруїли рибу на складі Еод? Краще кажіть правду. Перепрошую, це вас злить? Я теж можу розізлитись, і повірте мені, моєї люті вистачить на нас обох. How? Як ви смієте? Я попрошу вішалу лише один раз, потім проситимете мій пістолет. Fine. Гаразд, гаразд, так, це був я, але в мене була на це вагома причина. Це все через I had a Анну. good reason to do it. It all comes back to Anna. Яким чином Анна причетна до цього? Як ви могли зрозуміти, вона була моєю дружиною. She was my wife. Ага, картина починає складатися докупи. The Еод забрав її в мене. Все почалося з безкоштовної риби, тоді нам усім не вистачало їжі. We were all short on food at the time, and then they hooked Потім вони her. підсадили її на свою маячню про великодушне море та спільне благо. Якийсь час я дивився на це крізь пальці, але потім вона завагітніла. Yes. Так, спочатку я був на сьомому небі, але одного дня вона прийшла до мене, One day she came to me. яка ж зміюка, і сказала, що дитина не від мене. Me that the child was not mine. She said it Вона сказала, що дитина була благословенна морем, що її вимагає Еод. Дідько б його побрав. Я не міг витримати цього. Просто не міг. Це має бути цікаво. Що це за вагома причина, щоб труїти невинних людей? Ви ж знаєте, що роздає їжу нужденним. No. Тому й проблема. Вони роблять це не заради благодійності. Вони роблять це, щоб поширювати свій вплив і вербувати нових членів. New members. Деякі з цих втаємничених, як їх називає ООД, безслідно зникають. Just them. І не лише вони. Орден і звичайних людей викрадає. Яким чином отруєння риби може це зупинити?
Розумієте, ще не всі в цьому місті довіряють Еод. У ньому є супротивники серед містян, як серед багатих, так і серед бідних. Чуток, що риба Еод отруєна, та кількох інцидентів буде достатньо, щоб підірвати їхній вплив, розпаливши в людях праведний гнів. Має бути інший спосіб розібратися з Еод. Якщо їхні злочини очевидні, чому б вам просто не піти до поліції? Ті щучі сини винахідливі. Вони роблять вигляд, що їхні руки чисті. І каю, їм це чудово вдається. Я пробував піти до поліції, від них ніякої користі, а я не самогубця, щоб публічно з ними судитися. What did she mean? Що вона мала на увазі під благословенним морем? Як думаєте, що спричиняє інсумський синдром? Те, що живуть, Living in те, Innsmouth? що вони живуть в Інсмуті? Це Каїм забуте містечко, тут ні до чого. Це всім від схрещення з цими чудовиськами, цими морськими істотами, яких називають глибинниками. Вони збирають наших жінок і псують їх своїм сім'ям. Потім ці жінки народжують огидних риболиких дітей. Звідки ви дізнались всю цю інформацію про Еод? Information about the EOD. Після того, як Анна пішла, у мене з'явилась купа часу, яку я приділив вивченню інсмутців. Еод та його історії – це древня та могутня організація. Вона з'явилася в Інсмуті в середині 19 століття. Приблизно в той самий час з'явились перші люди з інсмутським синдромом. Схоже, це не збіг. Coincidentally. Звісно, ні. До того ж, Еод надзвичайно багатий. Вплив сім'ї Блеквудів раптово збільшився саме після того, як вона долучилась до Ордену. So what's your next Тож, move? який ваш наступний крок? Мені завадили, і я не зміг закінчити своє завдання. Еод отримав свіжий улов риби, але зараз він насторожі та підсилив охорону. Я розумію, що я не в тому положенні, щоб просити, але після того, як я відкрив вам ці факти, пане Рід, ви б погодились допомогти мені? Keep talking. Продовжуйте. Що саме What is it you вам від want? мене потрібно? Отруїть решту риби. Її вже роздають, але цього недостатньо. Еод достатньо довіряє вам, щоб доручити розібратися зі мною. Тому для вас це має бути легко. Мій агент в Еод повідомив, що вони щойно отримали свіжий улов. Це ваша ціль. Я поможу йому, мені не знаю. Your agent. Ваш агент в Еод, у нього високе звання. Is he fairly high up the ranks? Я бачу, до чого ви ведете. Вам теж потрібно щось від Еод. Yeah. Так, я намагаюся знайти одну особу, яку вони, можливо, отримують. Мій агент може із цим допомогти. Якщо Еод отримає когось, він про це дізнається. Наша співпраця буде вигідна. Гаразд, я маю ще це I'm gonna need to обміркувати. think about this. Звичайно, але не надто довго. Я хочу отримати відповідь, перш ніж ви підете. Сподіваюсь, ви розумієте, чому. Так, Джордж Кевендіш впав у вічі після того, як втратив дружину через Еод, він сповнений рішучості врятувати інших від такої долі.
Блять. Небезпечний, який не зупиниться перед вбивством невинних на шагу до своєї мети. Хай буде так, ми зробимо. О. Анна Кевендіш приховує лихі наміри ООД, що захоплення міста. Анна Кевендіш займається благодійною роботою. Я думаю, що вона мерзенна, блядь, брехуха. Допомогти Джорджу в боротьбі з ЕОД. Я мушу допомогти Джорджу Кевендішу послабити вплив ЕОД в місті. Саме так я і зроблю. Тому що я не вірю тій чувісі. А ви як би зробили чат? Давайте поміркуємо разом. Є хтось тут, хто хоче поміркувати, погратися в цього детектива? Дивіться, докази, які в нас є. От займається не лише благодійністю. Я точно знаю, що члени ордену нечисті на руку. Вони задумали щось лихе. О, Джордж Кевендіш отруїв рибу, щоб завадити благодійній діяльності ЕОД, щоб вивести їх на чисту воду. ЕОД допомагає відвернути голод. Без риби, якою ЕОД забезпечує людей, місто може охопити голод. Не охопить голод. Велику кількість отруєно. От. Анна Кевендіш віддана служниця ЕОД. Вона виконує будь-який наказ без жодних вагань. Ну, вона мерзенна брехуха, це ми і так зрозуміли. Ну, він також не пуп землі, він просто невинних бідних жителів готовий принести в жертву, щоб припинити діяльність цю. Але ця діяльність ЕОДу може мати ще більшу кількість жертв, тому йдемо з ним говорити. So, А що ви вирішили? made up your mind. Your methods Ваші методи відстій, як і ваш план. Однак ЕОД – це загроза, і я більше не допомагатиму їм. and I'm not Я gonna help згоден. them anymore. I'm in. Ви робите велику послугу цьому місту, пане Рід. Не сумнівайтесь. Never doubt that. Намагаюся цього не робити. Нагадайте мені, що я маю зробити. Remind me what it is I have to do. You need Вам потрібно отруїти свіжий улов риби на складі ЕОД. Він під посиленою охороною, але я впевнений, що ви щось вигадаєте. something I've no doubt. I'll be Я back later. повернусь пізніше. Мені потрібно зустрітися з агентом. Знайдіть мене, коли впораєтеся. Ось адреса і трохи рецину. Поводьтеся з ним обережно. Yeah, will do. I'm not quite ready to die yet. Гаразд, гаразд, гаразд. Ну, якщо там що буде така функція. Я не думаю, що там так можливо. Ти повинен по-любому обирати якусь сторону.
Я, на жаль, не Гервант з Рівії, який серед двох, який може обирати. Fish? Fresh fish? Take as much as you need. It won't cost you a penny. I found your poisoner. See, bless you, Charlie. Well, that's the peculiar part. Oh. Still. All right. No more messing around. Get me in touch with your Grand Poobah or whoever's in charge. Now. Hey, Easy Jacob. there. You'll find. Блять, не то я обрав, я це хотів. Я просто хотів подивитися, що вона мені скаже, на то все. Please help a fella out. А яке сьогодні свято? Скажи, будь ласка, бо я не в курсі свят взагалі ніяких. Вітаю. Hello І ще раз again, здравствуйте, Daryl. Деріле. I Я serve служу the морю. sea. See me Хвала морю, пане Рід. Радий бачити вас знову. see you again. Угу. Приєднуюсь до привітань. Мені щоб ворожі курі обминали, щоб фраги множилися. Щоб здоров'я трималося на хорошому рівні. Мені потрібно потрапити всередину. Mind if I go inside? Sure. Звичайно, жодних проблем. Залишайте стільки, скільки потрібно. As you want. Daryl, Деріле, слухайте мене уважно. Якщо хочете жити, вам треба тікати з міста. Негайно. you're taking a Через look at отруєння you, риби ви fish під poisoning. прицільним наглядом. От вчепився в цю справу, мов кліш, тож вони рано чи пізно дізнаються правду. Що? Believe it. Я не вірю. Daryl, Деріле, я кажу це, бо ви порядна людина, і я поважаю вас. Тікайте звідси, забудьте про Еод, інакше вони вб'ють вас. EOD, or it will kill you. Fine, fine. You've always been on the level with me. Гаразд, гаразд, ви завжди були зі мною Don't чесними, be a я піду. stranger, Daryl. Бережіть себе, Деріле. The sea protect. Нехай море береже вас, пане Рід. Хоч того старого вберегли, не знаю. Я отруїв рибу, як просив Джордж Кевендіш. Тепер я мушу поговорити з ним щодо його частини угоди. Мені треба зустрітися з ним біля рибного складу на розі провулку Гокінга та вулиці Визвольної.
Тобто це десь тут. Блядь, мені так подобається оце бути детективом, я не знаю. Але мені треба піти оцей от, подзюрити. Я зараз повернуся. Coffee Man Detected. Ой, блядь, він не впав. Що, ні? Ходи зі мною. Ходи, бо я забув тобі їсти дати. Ходи. Ти нагодував кота. Джорджем біля рибного складу. Значить він десь тут повинен бути. Так. Ось це воно. Що там пише? З Джорджем біля рибного складу. На розі провулка Гокінга. Гокінга. Ну от, провулок Гокінга. І де ще там було написано? На вулиці Визвольної. От на розі це виходить ось тут у нас. Так, ходім. Не бачив я його щось.
А, ось він стоїть. Йолоп, я не побачив його. It's done. Готово. Рибу отруєно. Чудово. Це завдасть вирішального удару Еод в Окман. Ви зробили велику справу, пане Рід. You've done a great thing, Mr. Reed. Який наступний пункт вашого плану? Повішення, утоплення кошенят? What we've Того, що ми вже зробили, має бути більш ніж достатньо. Коли я побачу, що завод покінчено, я здамся поліції. turned myself into the police. I'm aware. Я усвідомлюю свою відповідальність за декілька злочинів від крадіжки до масового вбивства. Я не тікатиму від своєї долі. I won't hide from my fate. Well, Ну це вже щось. something at least. I don't want Я не хочу, щоб когось іще спіткала така доля. І тим паче не хотів би, щоб когось іншого звинуватили в моїх злочинах. Your con- Інформація від вашого агента має бути того варта, Джордж. Він вже чекає вас у підвалі рибного ринку. Його звати Фред. Вам треба буде назвати йому пароль. Oh, you're Ви жартуєте? Це знову паролі. again. Так. Ми вирішили використовувати цю особливість ООД проти нього. Іронічно, правда ж? Навіть кумедно. Funny. Yeah. Комедія щита, я зараз просто лусну від сміху. Як би там не було, пароль такий: море безжалісний володар. Щасти. Good luck. You know anything? Вам відомо щось про Гарріет Доу, професорку з університету? Harriet. Гарріет. А, так. Я її пам'ятаю. Блискучий антрополог. Було завжди приємно читати її статті. Лавердров, це її ви шукаєте? Yeah. Так, вона брала участь у маленькій підводній експедиції Трогмортона. Expedition to the Під час експедиції ООД захопив її. captured her. Викрадення талановитих жінок науковців з університету, мабуть, стало їхнім хобі. Виродки. Bye. На все добре. Так, я думаю, знаєте що? Ми зробимо додаткові квести, поки що, я так думаю. Ага. Так, що нам відомо, це понятно. Делікатна справа. Герберт Гловер живе на вулиці Золотомостій у центральній частині Старої Діброви. Його будинок розташований між Повітряним та Столітнім проспектами. Так, добре, дивимося. Стара Діброва у нас тут. Вулиця Золотомоста. Між Повітряним і Столітнім проспектами. Столітній. І Повітряний, значить він десь у нас ось тут має бути. Просто не хочу йти далі основним сюжетом, поки не виконаю допки. Зараз допки зробимо, то й, може, дробаша отримаємо в кінці кінців. Що ти, Лавер, як діли? Треба буде, Лавер, якось в опис того каналу Печери з покемонами написати, як їх ловити. Бо то дуже незрозуміло. Написати якісь там команди, ще щось, що яка команда робить, послідовність дій, бо я, по-іншому тупий. Я тупий. The door won't budge. Це, звісно, за наявності вільного часу. Не горить. Пам'ятаю, що тут ще був здоровий тип.
Але його нема цього разу. Eyes still wide open. Очі досі широко розплющені. Певно, смертельного удару йому завдали зненацька. Чи що там писали? What's А that? це що таке? Looks like they're short a full Схоже, set. це не повний комплект. Бракує одного дзеркала. Yeah. Я бачу, Гловер також був фанатом раннього бароко. Huh. Тут чимало застережних пострілів. Лише легкі подряпини довкола замкової щілини. Той, хто зламував цей замок, знав, що робить. I'll find Я дізнаюся, чому стара мавпа так жадає тебе. Одне, чого я не пригадую, де я знайшов оту голову, пам'ятаєте, що на статую я причепив потім? Squint, run! Oh, okay. I've killed him. Easiest gig in this district. Who are you? What in K's name are you doing in my house? Okay. Let's see what we... Easiest gig in this district. Who are you? What in K's name? Squint, run! Oh, okay. I've killed him. Так. Two men broke in to steal a... Двоє чоловіків вломилося сюди, щоб викрати дзеркало. Один із них Зис відкрив сейф, але Гловер побачив його та почав стріляти. Другий убив Гловера. Killed Glover. Ключові докази зібрано, але не усі. Так, зараз нам треба порядження. Якщо я не помиляюсь, тут повинна бути десь потаємна кімната, де ми якраз знайдемо, напевно, ту голову, яку я шукав. А ні, голова є тут. Блін, скільки в нього вина. The door won't budge. Why keep a... Навіщо зберігати статтю з газети 40-річної давнини? Ренсі Строкмортон, улюблений міський дослідник і пригодник, знову став найбажанішим холостяком. Пане Трогмортон, на превеликий жаль, мушу повідомити вам, що ціна на предмет, який ви хочете придбати, знову змінилася. Справа в тому, що на нього зріс попит, тож відповідно зросла й ціна. Наразі вона становить утричі більшу суму, аніж та, яку ми з вами погодили на початку. Я знаю, що вже вдруге піднімаю ціну, але надзвичайні обставини, які виникли через повінь, роблять кожен предмет майже безцінним для мене, адже я не зможу повернути
Поповнювати колекцію. Герберт Гловер. Добре. Ну і що тут у нас, типу, лут, який я навіть не можу забрати. Дуже, дуже круто, дуже заєбісь. Так, справи. По справах що у нас? Нам потрібно йти в архів поліції, шукати інфу, місто, стара газета. Мгм. Такс. Район Стара Діброва нам треба. Так, доказ отримано. Досьє на цього пана ми також маємо. Так, де він у нас живе? Болотна вулиця. Болотна вулиця. Гавань Спасіння. Так, Гавані Спасіння, перехрестя, захід від вулиці Болотної та вулиці Спасіння. Вулиця Спасіння. Багряна. Болотна. На захід від вулиці Болотної та вулиці Спасіння. Добре, полетіли. Все, котянька поїв і вклався спати. Це дуже добре. Так, що нам вниз по цій вулиці? Please,
Help me out. Ну от, блін, please help me out. Я би їй хотів дати кулю, щоб вона пішла поїла собі купити їсти. Блядь, цей чоловік мене налякав. Але я не можу цього зробити. Як в неї гарно задирається спідниця. Жінко, я бачу ваші трухани. Може ви трохи поправитесь? Ай-йой, вона чухається в неї воші, походу. Або короста. Не засуджую її, ну, але би помитися здалося б. Може я їй можу дати кулю, щоб вона пішла, зняла собі готель. От, знаєш, про що це свідчить, Лавер? Про те, що періодично мене дивиться зараз 123 людини. Цікаво. Напевно, що це не треба було робити. О, я знаєте, що поки не забув, хочу зробити. Хочу подивитися. Я хочу подивитися. Так, це що у нас? New way to earn. Можна приєднати. Ага, бачу. Добре. Чат. Лояліті. Лідерборд. Перший павучара, потім бананець найбільше дивиться, шибеник, потім я, потім Христя, потім Девред, потім Кром. Альтерайс, Тостер, Хелькост, Білий, Чевзор, Ельментіо. Тут драма UA. Давай покажеш мені 100. Маньяко потім десь на якому місці не бачу. Жуля заходить. Смок. Джедай. Тирьоня. Ага. Quant OC. Lol, Self-Lover. Ну, от можна написати топ, там, знак оклику, як там команда та. Ні, Лавер, не так. Просто топ чи як там. Там я десь писав ту команду. Йопте, а де це я? А що я тут завантажився? Лавер, але, блядь, не трать все зразу. Я тобі дав так, порозважатись чуть-чуть.
Я хотів оце захистити тіпа, який тут був. Не поняв. А як це ти маєш 0 поінтів та ранг 1? Що це сталося? Чому? Чому? Я що, блін, нечайно скинув знов 7 поінти, блядь? А не може бути. Будь ласка, тільки не це. Тільки не це. А чо в тебе 0 поінтів? Не points rank, а просто напиши points. Бо бач, коли... Блядь, не змушуй мене альтабатися. То я вже тут думаю, що то я, блін, обнулив всіх. Пане Стоукс, вартість окремого поховання вашої матері, Марти Стоукс, становить 30 куль. Морг не може надати вам знижку. Нам не вистачає робочої сили на опрацювання всіх запитів щодо поховання. Ви повинні здійснити оплату протягом 2 тижнів, інакше ми будемо змушені поховати вашу матір у загальній могилі. Радий, що я ніколи не був наскільки голодним, аби намірити з'їсти оце, чим би воно не було. Знаєте, добра частина Кофімена, типу, хоче пробачити йому отой злочин, що він зарізав колекціонера. Але справедлива частина Кофімена хоче, щоб кожен злочинець був покараний. Я не знаю, з ким погодитися. Легле, я вбив його. Що я накоїв? Що в біса я накоїв? What in the world have I done? Чат, давайте зробимо так. Я знаю, що серед вас є трохи активних глядачів. Що би ви зробили? Покарали би злочинця чи дали йому другий шанс? Боже, Зиз мав невдалий день. Вижити після вогнепального поранення і бути заколотим треба ж таке. Але хто його проштрикнув? Нарешті я виправлю те, що старий мавполюб Френсіс зробив із тобою. Get away from the... Ай, де геть? О, слава богам, я думав, що ти чергове чудовисько. Гарний трюк із стіною. Як тобі це вдалося? Це був не я. Це вона поставила ту стіну за допомогою якоїсь чудосії. Ти сказав, вона поставила ту стіну. Хто вона? Наша наймачка. Я не знаю її імені чи ще чого. Вона пообіцяла нам хорошу платню за просту роботу, і я повівся на це як телепень. Сідні Стоукс, згадаю. Так, це я. Ми знайомі. Сумніваюсь. Я тут через Герберта Гловера. Думаю, ти знаєш його. Чи варто сказати, знав? О, Каю.
Come on. Нумо, змалюй її, як ця жінка виглядала. She was. Вона була високою і худою, дуже худою. Одні кістки та шкіра. Серйозно, як скелет. Це все, що я можу згадати. Дуже не придивлявся. Close at her. So where's the... Скажи, де зараз дзеркало? She took it. Вона забрала його. Коли ми з Філом віддали їй здобич, вона почала сперечатись, вона штовхнула його ножем. Каю, що мені тепер робити? Я хлопець простий, це Філ у нас був вигадником. What did she... Для якої роботи вас найняли? The job Робота seemed видавалася simple enough. легкою. Піти до будинку колекціонера, схопити якесь химерне дзеркало та і звалити Move it звідти. out of there. Were you hired to kill... Тобі наказали ще й вбити колекціонера? Чи це було задля розваги? І я Каєм клянуся, я не планував цього. Це випадково. Дядько почав стріляти в нас, я запанікував. And I panicked. You panicked. Ти запанікував? Серйозно? Оце твоє виправдання? Please. Будь ласка, Кай мені свідок, я не хотів нікого вбивати. Я віддам тобі все, що маю, тільки відпусти. I have. Just let me walk. Слухайте, а може десь з цим пов'язана є ачівка якась, щоб відпустити його? Well, you've... Що ж, ти мав бурхливу нічку, злом, крадіжка і вбивство. Я мушу доповісти про це. have to report this. Будь ласка, мене посадять на стільця. I'll get the chair for this. You should have... Треба було думати про це перед тим, як убивати людину. What do you want? Так, ключові пише, що не все я тут знайшов, так? Саме так, я тут ще не все знайшов. А чого я не знайшов? Що я не знайшов? Чорт. Rest in peace. Почувайте з миром. Знаєте, що я хотів подивитися? Чи мені Steam зараховує досягнення сюди? Бібліотека. Угу, 9 із 28. I've looked Я розгляну вашу делікатну справу. Excellent. Чудово, розкажіть у подробицях. Glover's dead. Гловер мертвий. Його вбив чоловік на ім'я Сідні Стоукс, який також пограбував його будинок. He wasn't working Він alone. працював не сам, із партнером Філом О'Коннелл. Закінчив не набагато краще. Здається, це все через якесь дзеркало. Apparently. Truck. Дрок.
Це зараз. There's a mirror now. Де зараз дзеркало? Their employer. У їхньої наймачки, якась таємнича жінка. Я не дістав її імені, але вона точно не дурня тамплеєр. Не дурня тамплеєр. Зрозуміло. Тож моя загадкова суперниця нарешті відкрила свої карти. І кажете, обидва злодії мертві. Thieves are both dead, you say? Sydney Stokes. Сідні Стоукс вдалося лишитися із цілою головою. Ймовірно, він досі переховується у себе вдома. Дати вам адресу? I would welcome. Кровгасер. Так, I'll take із pleasure. задоволенням навчу його деяким, скажімо так, важливим речам. Shall we say essential truths? Що ми тут? Ми розслідуємо загадкові вбивства, крадіжки і все тому подібне. It wouldn't have Могли б одразу сказати, що вас цікавить дзеркало. Нічого вам не сталося б. As I said, Як я говорив, це дуже делікатна справа. Я не знав, чи можу довіряти вам цю конфіденційну інформацію. Дотепер. sensitive information until now. All right. Добре, я виконав свою частину угоди. Тепер ваша черга. Your turn. Of course. Звісно, пане Рід, ось ваша платня. Here's your pay. Тепер, коли ви все знаєте, візьметесь за другу частину роботи? To accept the second part of the job. Let me guess. Дайте но вгадаю, ви хочете, щоб я знайшов дзеркало? Yes. Так. And І the того, one хто who так so грубо поцупив його з-під мого носу. from my grasp. I'm on it. Я доведу справу до кінця. Маю лише одну зачіпку. У нашого злочинця був конфлікт із кимось на ім'я Френсіс. Anything to you? Та вам щось говорить? Отак. Без сумніву, це мій батько. Френсін Стронгмортон. Francis, Хай упокоїть його душу. okay, rest his soul. What's he got? Яке відношення він має до цього всього? I found mention Я of знайшов the згадку про дзеркало в його записах. that led me to Та мене і зацікавило. Блядь, що ж таке? You mentioned your Ви father. згадували, що ваш батько залишив записи. Не проти, якщо я погляну на них. prospect of you Перспектива того, що ви будете коперсатися в речах мого батька, не тішить мене, пане Ріде. Mr. Reed. But if that's Але what якщо you вам want, це необхідно, нехай так і буде. Ось візьміть ключ. take this key. I'm not in the mood for chit-chat, Mr. Reed. Seems an ambitious expedition. Амбітна експедиція. Яблуко від яблуні далеко не падає. Цікаві вироби, мабуть, надзвичайно цінні. These must be worth a fortune. I'm looking sharp. Гострий на вигляд, проте, гадаю, в цьому вся суть. Так, добре. Розі. Been a busy year for Тоже був Francis. насиченим для Френсіса. Це, напевно, що мати оцього, що внизу. Я так вважаю, не знаю точно. Експедиція Френсіса Трогмортона до Африки виявилась одним із найбільш амбіційних, проте недооціненних проєктів 1891 року. Крім численних історичних артефактів, безцінних антропологічних відкриттів та новонародженого сина, якого назвали Робертом, Френсіс привіз додому надзвичайний культурний досвід. Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю з Окманським вісником він погодився поділитися з нами своїми здобутками. От дивіться, я чомусь, от коли це розгадував, я хотів знайти інформацію в архівах про цю його подорож, ну чомусь не зміг. Можливо, ви зможете гугланути швидко і сказати, чи можу я там щось знайти, чи не можу. Добре, це ми забрали. That kid looks a little familiar. 12.12.1894 року. Френсісе, розлучення – це справа не з простих. Та скільки я працюю юристом, ніколи такою не була. Ти повинен чітко визначити проблему, про яку будеш говорити в суді. Найпоширеніші варіанти – це жорстокість, подружня зрада та невиліковний психічний розлад. Як на мене, смерть вашого первістка в ніжному віці 7 років суттєво вплинула на здоров'я Беттані. Я щиро сподіваюся, що вона одужає. Проте суд має
проте суд моє занепокоєння не розділятиме. Так чи інакше, Оксмонська психіатрична лікарня – це, схоже, пристойний заклад. З повагою, Чонсі. Так, якщо я не помиляюсь, то нам треба поговорити з ним, і ми всі докази знайдемо. Your father У let 91-му році ваш батько очолював експедицію. Вам щось про це відомо? На жаль, я мало що про це можу розповісти. Я тоді був немовлям, а мій батько ніколи не оприлюднював знахід. І це надзвичайно прикро. Його робота перевернула би вчення про еволюцію з ніг на голову. Yeah, Розумію. see that. I had У some мене є questions кілька запитань про Беттані. Перепрошую, не думаю, що знаю кого-небудь із таким іменем. Well, Воно випливло під час розслідування. Ваш батько був розлучений, а його колишню дружину звали Беттані. Цю тему закрито. Ці події були раніше, ніж мої найперші спогади. Але навіть якби я щось пам'ятав, батькові справи стосуються лише його. Я не збираюся пліткувати про нього. have a good day. Гарного вам дня. Добре, тут у нас всі докази зібрано. Так, особистий архів. Справи. Ну, мені поки що це нічого не кажуть, куди йти. Але по тому, що я читав, то Беттані направили в психіатричну лікарню. Так, справи. Це в нас називається втеча із задзеркалля. Ну чомусь мені все рівно хочеться сходити сюди в архіви, я не знаю чому. Мені здається, що там має бути якась підказка. Don't waste my time. Як ви вважаєте, чат, є там якась підказка, чи я марную час і треба в психлікарню вирушати? Stay safe. За якісь розриви пікселів.
Ну, поки що нічого не відоме. Ну, поки що ніяких зачіпок у нас немає. Так, добре. Погнали, подивимося, що ж там буде. I'm looking for... Я шукаю Беттані Трогмортон. У вас є пацієнти з таким іменем? Ми б знали, якби у нас був хтось із Трогмортонів. Хоча у нас уже є Беттані. Чи точніше була. Вона зникла, і це не одна з її звичайних прогулянок. And not on one of her usual walks. Any idea where Є she якісь went? припущення, куди вона могла піти? Ні, але останнім часом вона була дивна. Бурмотіла про себе і намалювала те дивне зображення на стіні своєї палати. She drew this strange picture on her bedroom wall. That's... Цікаво, я можу оглянути її I'll take a палату? look at her room. I suppose. Думаю, що нічого страшного з цього не буде. У Беттані окрема кімната внизу. Ось ключ, Here's the key. але But стережіться do watch битого out for скла. broken glass. Блядь. Добре, завантажити гру. Послуга за послугу, автоматичне. 39, 38, 6. Давайте завантажимось. Можливо, там ще треба було ті інші варіанти попитати. Блядь. Питання, а чому мене тут спавнить? Що за дід? Чому мене спавнить аж там, так далеко від всього? Блять, серйозно? Гаразд. Нехай буде так. Слава Каю, що телепорт не так далеко. Точніше, швидке переміщення.
I'm looking for Я Bethany шукаю... Throckmorton. Да-да-да, це ми все... Так, прогулянки? Her usual Її walks. звичайні прогулянки. Ви дозволяєте своїм пацієнтам покидати? О, Беттані раніше нікого не скривдила і завжди поверталася. Того разу, що ж, я ніколи її такою не бачила. You mean she Тобто вона втекла? Так, ударила санітара, аж той знепритомнів. Умить була за дверима, це всіх нас здивувало. Зазвичай вона нікому не шкодила. О, Any idea where she went? добре. That's... Bye. Так, ключ від кімнати. Зусилля, докладені, щоб досягти вершини істини, ніколи не будуть даремними. Це туди до неї. Ну, ми ще тут подивимося, можливо, якісь знайдемо докази. О, You seen the beast? бачив звіра? Чекай, це... Do you see it? Ви це бачите? А звідки я знайомий з цим типом? Невже його там з-під води забрали? Так. There's enough Тут залишилось достатньо ліків, щоб виробити коня. The blood's Кров almost dry. майже висохла. Непристойний плакат. Хе-хе-хе, бой. Так, добре. At 7 years each? По 7 років за кожне це чимало невдачі. Ось буде цікаве життя. Вона побила всі дзеркала. Huh. Ммм. Was this І що, примусили фотографуватися? Не встиг. someone had Хтось добре порозважався, ways. нівечачи їх. Кого нівечачи їх? Нівечачі. Так. Юного Гамонда Трогморта, первістка Френсіса Трогмортона, оголошено померлим, незважаючи на зусилля лікарів маленького Гамонда, який отримав несумісні із життям травми, в загадковому інциденті під час родинного святкування не вдалося врятувати. Церемонія поховання, на якій будуть присутні лише члени родини та близькі друзі, відбудеться цього тижня. У цю темну та трагічну годину ми намагаємось бути вдячними за все, що в нас є, включаючи маленького Роберта. Поділився з Френсіс Трогмортон. Він мій останній спадкоємець, і я зроблю все, щоб захистити його. Добре. Я не знаю, наперед нічого не кажу, однак я вважаю, що інцидент, який стався на святкуванні дня народження старшого сина Трогмортона, сина цієї Беттані, стався за участі Роберта, чи як його там звати, Трогмортона, оцього мавпоподібного чоловіка. Тобто він причетний якось до смерті того малого. І, мабуть, ця жінка зв'язалася з рибоголовими, щоб помститися йому за смерть її сина. Бо тому що цей Трогмортон, мавпоголовий, він не є її сином. Він є сином отої білої горили, яку чпекнув старий Трогмортон в 1891 році. Чомусь я так думаю.
Усе це я роблю лише заради мого любого Гамонда. Я мушу пам'ятати про це. Як я могла повірити, що негідник Зис керуватиметься не власним зиском, а здоровим глуздом? Він дістав дзеркало, байдуже як, а коли справа дійшла до продажу, зажадав більшого, ніж ми домовлялися. Жадоба так вдарила йому в голову, що він насмілився мені погрожувати, казав, що знайде іншого покупця. Я зробила те, що мусила. Ніхто не має права забирати в матері її дитину. Interesting. Ну тут щось мусить бути ще, тому що що? Тому що щось тут ще має бути. О, є, знайшли. I will find Я знайду baby його, boy. синку, обіцяю. I Просто promise. розкажи мені більше. Just tell me more. Вона використовувала дзеркало, аби... Аби що? Аби... Stop right there. You no longer have any power over Randall Glassworks in Salvation Harbor. Oh, I can't believe it. The answers have been there since last century. Time to piece this one together. Randall Glassworks in Salvation Harbor. Oh, I can't believe you no longer have any power over me. I have found my Hammond. He's shown me the way. Stop right there. Bethany escaped Беттані this. втекла з лікарні після того, коли отримала дзеркало від Ловера. Схоже, вона збиралася на фабрику, що зветься скловарня Рендела. Ключові – це ще не всі докази. Треба буде йти в архів мерії, але це не всі докази. Це не всі докази. I will find it, baby boy. I promise. Just tell me more. Можливо, треба поговорити з цією жінкою, яка тут на рецепшені стоїть. Схоже, Беттані була одержима дзеркалами. Вам щось про це відомо? Oh, Отак, yes. бідна душа. Вона була переконана, що в дзеркалах живе хлопець на ім'я Гамон. Вона щодня з ним розмовляла. I see. Розумію. Bye. Побачення. Усі докази зібрано. Добре. Дуже добре. Watch your pockets. Слідкуйте за своїми кишенями. У деяких пацієнтів є жага дещо поцупити. Серйозно? Опа, ми тут ще можемо полазити. Хуя собі. Так, а ну що тут у нас є? Ану. Оп. О, та то ще не всі пацієнти. Так. О, моя голова, а ті голоси ніколи не вгамуються. Курва мать. О, ще якась жіночка. Чуєте? Хтось співає. Гарно, гарно. Чуєте? Beautiful. Кінець уже близько. Скоро все почнеться знову. Що ховається внизу, вийде на поверхню. Сім'я вже в землі. Let's play. Пограємося?
Напевно, що... А нахуй ти долар поставив? Тут же ж бабки нічого не коштують. Так. Полийте мене. Годі витріщатися на моє листя. Так чи інак опинишся там, де судилося, і робитимеш те, що маєш. Я те, що я із собою зробив, а не те, що із зі мною сталося. Усе залежить від нашого погляду на речі. Вісім, 9, 10, 11. 9 чи 10 баба не чує. What can I do for Чим you? я можу вам допомогти? What can I do for you? I don't know what you can do for me. Can you do for me? Not do for me. Мені здається, що в психіатричній лікарні недоречні отакі от постери, які висять на... Ну, до чого вони їм? Походу, хтось зараз буде перезавантажуватись. Але то буду не я. Ну це тепер нам точно в мерію йти. Архів мерії. Але що нам треба буде шукати в архіві мерії? Ой, спасіння. Так. Ну, я приблизно знаю, що шукати. Два точно знаю поінти, які 100%.
Це час, коли це сталося, 19 століття. І район. Так, а де воно у нас? Stop bothering me, newcomer. Так, тобто період 19 століття. Район Гавань Спасіння. Суб'єкти місцеві приїжджі підприємства. Ой. Назва. Бачите? От. Це логічно, все круто. Мені це подобається. Добре, зараз я відбіжу на хвилечку, бо чай проситься йти погуляти. А ви подумайте, що ще можна придумати? У мене ж було вимкнення, зайди в Discord, подивись. Маю на увазі на завтра. На завтра ще не знаю, не дивився. Десь завтра, післязавтра маю вже отримати телефон. Де простіше. Зараз глянемо. Та думаю, що є на завтра, але будуть, можливо, відмінені. Так, зараз мені треба подивитися. Ну, зараз я Viber завантажиться, то я скажу. Ну, немає поки що інформації ніякої, є лише інформація про сьогодні. Наступний крок. Я ж не подивився. Так. Власник Гюнтер Рендал. Адреса вулиця Шкіперна. Між вулицею Вугровою та вулицею Тихобережною, південна частина Гавані Спасіння. Південна частина Гавані Спасіння.
Кіперна. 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 Спасіння. Я пам'ятаю, щось там було. Ну, було там спасіння? Так. А ні, то гавань спасіння, тихо обережно. Вулиця Шкіперна. Вугрової та вулицею Тихобережною. Вулиця Вугрова. Кіперна. А от є Тихобережна, Шкіперна і Вугрова. Тобто між ними. Ну, це якось неправильно трохи. Ну, якщо так дивитись, то воно десь ось тут мало би бути, по ідеї. Ні, ну то я поняв, що то низ, але там нормально. Ну так він їде з-за кордону, Хельк, він не їде з України, блін. Він от стояв 2 дні на митному контролі в Україні. Це ж якби він їхав з Розетки. Ну це напевно, що... От дивіться, бачите, є якийсь от там завод. Можливо, то він... Давай так, давай розсудимо нормально. Я замовив телефон та гроші, які мені скинули. Телефон я замовив, не пам'ятаю якого числа, але пам'ятаю, що мені його мали направити, відправити, блін, як... Зараз я, блін, підскажу все. По самому цікаво стало. Так, мені треба розетка. Туди. Замовлення. Так, дивись. Я зробив замовлення 6 березня. Мені написали, що його відправлять 9 березня. Так? Так. Це тільки відправлять. Однак, 8 березня, коли я спілкувався з братом, ми домовилися, що він мені віддає свій дорожчий телефон. Samsung, якийсь там, не знаю, десь він коштує 400 євро. А я оцей телефон перенаправляю, типу, щоб мамі поїхав. Understand? Understand. Брат відправив мені телефон з Молдови, де він зараз є, бо йому треба було файли по оцей от. Яке це число? Середу, коротше. Не знаю, яке число, не пише. Зараз подивимося на накладній. Не бачу, яке число в середу. Яке в середу було число? В середу у нас було 11. Далі. Заходимо в трекінг посилки.
І дивимось. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V. Відстежити. Так. Що нам показує? Історія пошуку. Оформлення 11 числа. Прийнято до перевезення. 12 число. В процесі митного декларування. 13 число. Вантаж вибув з транзитної країни під митним контролем. 14 число. Рейс прибув в пункт призначення. 14 число. В процесі митного декларування. 14 число. Вибуто із митного терміналу. Далі. Вантаж прибув у транзитний сортувальний центр. Далі. Відправлено в місто призначення. Тобто воно може завтра приїхати. Ні, просто коли ти робиш замовлення з цього, з розетки, то там процес розтаможення йде швидший, тому швидше приїжджає. Я надіюсь, ну... Ой, блядь. Що я добре пояснив і ви зрозуміли, чому так довго їде телефон. Я міг телефон отримати той Xiaomi, який я купив за скільки? За 4400 чи 4300 з чимось там. Я міг його отримати десь приблизно числа 11-го. Але як я вже повідомив, що ми домовились з братом, що я той телефон віддаю мамі, а він віддає мені свій дорожчий телефон там з штучним інтелектом, з 80 мегапіксельною фотокамерою, тому подібне. Мене, наприклад, це більше влаштовує, ніж простий телефон. Оба. 2 гільзи. І що? І що? Ми тут. Але, можливо, нам треба сюди буде йти. Ну, але це схоже на завод, ні? Men's Friends Closing. Goods and Parts. І що, де завод? Блядь. Ну, та деколи на митниці довго, бо я також з мамою говорив, вона каже, питалась, ну, я їй допомагав налаштувати телефон, підказав, що зробити там, як, і, щоб контакти перенести і все інше. Бо вона вже телефон отримала. А от питала, що я отримав. Я що? Ну я надіюсь, що телефон буде топовим. Так, мені здається, що ми прибули в місце призначення. Що, не попав? Схоже, цей верстак використовували для виготовлення рамок. Якийсь оброблювальний розчин. Мабуть, саме це вони використовували для того, щоб перетворити скляні панелі на дзеркала. Ну так, мені здається, що вони довше тримають, якщо то якась вартісна річ, бо брат оцінив телефон в 350 євро. О, людське обличчя. Чекайте, зараз відчиню двері. Опа. Відчиняй давай. Опа, а що ви, хлопці, тут заникались? Я не знаю, хто ви, але як же мені приємно бачити людське обличчя. Що тут робите? Я шукаю декого, стару жінку з дзеркалом. Бачили таку?
Have you seen her? А? Тобто, звісно, це стара Беттані. Вона приходить доволі часто, приносить нам їжу, ковдри. Ви знайомі? You know each other? Not yet. Ще ні, але я б хотів з нею зустрітись. Вам відомо, де вона? Так, але є одна проблема. Беттані була в коморі, коли прийшли жахочвари. Вона замкнулася всередині. Я маю запасний ключ, але... I got a spare key, but Але But there's... є якась заковика. Чи не так? yeah. Так, ми поранили одного з них, але він надто міцний. Він прямо перед коморою. Вона не може втекти. Нам треба потрапити туди. Ми голодуватимемо без тих припасів. Проте не думаю, що ми впораємось з ним. Сподіваюсь, у Беттані все добре. Okay. Добре, я з цим розберусь. Скоро See побачимося. you soon. Сію всунь. Сію всунь, сію всунь. Сію. Колись тут можна було жити. They hide. Вони ховаються під водою. У басейнах, у калюжах. Неможливо бути занадто обережним. Опа. Ніфіга, ви який тут. У дзеркалі... Makers look this Ці shit. дзеркалі мають такий химерний вигляд. Хороша робота, проте, схоже, майстер покинув цей бізнес. Business, though. Шкода. Bad. Мені здається, що він зробив якесь містичне дзеркало. Бачите, типу... О, дивіться, бачите. Planar Mirror. Who knew that Хто so знав, що для виготовлення дзеркала потрібно стільки планування? От мені здається, що він винайшов якесь містичне дзеркало, оцей чоловік, оцей от. Тому що він на фоці виглядає дуже містичним типом, тримаючи в руках череп. Ну, блін, бачиш, їх поймеш, блін. Або від завантаженості митниці залежить. the door won't budge. The door won't budge. Не піддається, ну мені ж він дав ключ. Алло. Зачистити підвал, щоб вони мені лише дали ключ. Гаразд, ходімо. I killed them all. Я вбив чудовисько. Oh, yeah. Так, я чув гуркіт звідти. Хороша робота, пане. Great job, mister. Here's the Ось ключ. Візьміть, що тобі потрібно, і прошу, переконайтеся, що з Беттані все гаразд. Oh, I will. Гаразд, буде зроблено. Добре. А її тут нема. Ордер на обшук скловарні Рендела, що в гавані спасіння з метою розслідування постійних скарг щодо підозрілої діяльності у нічний час, допиту підозрюваного Гюнтера Рендела.
Цікаво, в чого його ж підозрювали. Де мої шкарпетки? Зараз. По шкарпетки треба вміти щось полотувати. Опа. А що це в чаті? Ні маньяк не пише, кого нема, лавіра нема, ніхто ні з ким не б'ється, ніхто нікому не товче піку. То я забув, що я коли ліг спати, то шкарпетки зняв і не одяг потім, коли прокинувся. Ага, слухаєш. Ну слухай, слухай. Так. Яй-яй-яй. Я казав, що той тип володар, власник скловарні якийсь дивний. Так, щоденник Рендела. Ніколи не думав, що це місто мене вразить. Та Френсісу Трогмортону це вдалося. Позбутися свого невгодного сина, щоб розчистити дорогу для улюбленця. Він справді вірить, що зробив хлопцю послугу, запроторивши його до дзеркальних шляхів. Не хотів його вбивати, ніби це було б гірше за те, що він зробив. Я ж щасливий просто поділитися тим, що знаю. Якщо Френсіс забажає повернути сина, сподіваюсь, він знайде хлопцю нове тіло. З мене досить цього треклятого міста. Час уже переїхати кудись, де тепліше. Кайфуєш? Від чого кайфуєш? День так тепло, що ходжу у футболці, а ввечері ночі так холодно. Ну це скоро пройде. Так, зрозуміло, це там що... Оп. Чимала купа припасів. Так, що це ми таке? Його будинок, будинок Рендела. Тримайся, Гаммонде, ми вже близько. We're almost there. Окей. Ключові докази зібрано. Вау, яка книга. Груба книга, достатньо груба, щоб бути роботою всього. Дякую, що я, блядь, встиг прочитати, сука, ти. Так, давайте подивимося, що це ми тут знайшли. Ордер на обшук. Ага. Це у нас на скловарні я знайшов велике дзеркало, яке було якимось порталом. Зараз воно розбито, та принаймні я знаю, куди попрямувала Беттані, до будинку дзеркаляра. І ще вона постійно говорить із Гаммондом. Ці дзеркальні шляхи – це холодні, чужі та неприязні середовища, що викривлюють та спотворюють світ, який відображають. Душі та думки проходять крізь них окремо від тіл, і якщо когось ув'язнити в них, він буде мучитися до віку, нездатний втекти. Аби звільнити ув'язнену душу, потрібно мати відповідне вмістилище для неї, але будьте обережні, якщо вивільнити душу, в'язниця навряд чи вціліє. Добре. Архів поліції. Так, архів поліції. Ну, підемо, можливо, ще з цими чоловіками можна поговорити. А ні, вже взагалі нема взаємодії. This used to be an okay place to live. От знаєте, що я собі думаю? Я думаю, що в цієї жінки, в Беттані, непогані наміри. Вона хоче звільнити свого сина, якого запроторив у дзеркало на вічні муки його ж батько. Для того, щоб прокласти
щоб його інший молодший син став нащадком його імперії. Бо він дуже сильно полюбив ту блядську горилу. Я так вважаю. Тому я його не знаю, можливо, я їй буду допомагати повернути сина, якщо там так далі буде це розвиватись, але це не точно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Такі от питання. Ну, одна впала, треба дати шаут. Коротше, от такі. Пігульки. Ну, це типа не ліки, це... Типу, як вона називається? Морські... Піруліна, коротше. На ніч. 2 рази в день п'ю, бо треба. Антиболфедам, типу. Ці діли, бля. Так. От, типу, так. Для шлунка корисно. Для травлення корисно. Для кишечника корисно. Don't waste my time. Поліцейський ордер. Знаєте що? Треба почитати справи, бо я... Так. Гавань спасіння ми знаємо. Так, давайте так. Район. Гавань спасіння, докази. Документи конфісковані, почерк, суб'єкти. Напевно, що дрібні злочини. Ні. Так. Значить, не дрібні. Скарги. Підозрювані. Правильно. Так. Справи. Що це тут таке? Справи. Ім'я Гюнтер Рендал. Псевдонім Девіс Майлз Дзеркаляр. Стать чоловіча. Вік невідомо. Місце проживання утік з міста. Останнє відоме місце проживання будинок на розі проспекту Підвітряного на вулиці Золотомостої. Північна частина Старої Діброви. Окмунд, Массачусетс. Підозрюється в порушення громадського порядку, агресивна поведінка, виготовлення контрафактних товарів. Так. Підвітряний і Золотомостий. Підвітряний і Золотомост. Правильно я ж цей? Правильно. Так, а тут плакатів ніяких нема? Ні? Ну і нема, та й нема.
який багатий будинок. Нічого собі. Ніяких доказів поки. Я здогадуюсь, що вони в підвалі всі. Блядь, тут нічого нема. Може, це не цей будинок? Але він тут. Він... На розі, ось він на розі цих, ну або навпроти. Блядь, лиш би це не був якийсь баг, блядь, я тебе прошу, сука. Блять, що ти загуглити швидко, бо то щось нічого нема там, просто нічого нема. Я йду загуглю, бо це буде швидше, ніж я буду бігати. Як там називався цей квест? Будинок дзеркаляра. Будинок дзеркаляра. На розі проспекту Підвітряного та вулиці Золотомостої. Ну, це десь отут, коротше. Десь, от, напевно, десь тут має бути цей. Це до нього. Бачите, от там нас виходить. Так. Нам сюди. Переміщаємося. Я так думаю, нам треба буде дослідити територію. Правильно, правильно. Хочу увагу, може без мене. Я часто з ним граю. О, так, я думаю, що це сюди. Якщо на путі, так. Ну, я все правильно робив. Будуть монстрики? Як думаю? Чекайте. А ми тут не були? Ми тут були. Ну і в неї те саме запитання, що і в мене. Не були. Про те, чи був я тут, чи не був. Типу, як дослідити, покаже, що треба. Це просто чиїсь дім, мені здається, правильно?
А ну, я в якійсь... Ну та, на куті. Блін, так точно як я все каже. Ну та, на Тут не куті. відкрилося те, що мені треба дослідити територію. Це чужий будинок. Тут. О, пасти. Питаннячко. А, ну, в принципі, це просто закрито. Та тут нічого не... Не розумію. Може то? Швидше за все не було. Навряд чи, бо якби було, то би... Ну, ні, то... Можливо, цей будинок. Ну, коротше, зараз будемо дивитися. Ну, це не дивний. Це дуже дивно. Ну, ось, це швидше за все. Або, можливо, це цей будинок. Добре. Так, це тут. Не дуже точними моментами. Добре. Оце от з тими не дуже... Ага, все правильно накажуть. Не дуже точні моменти, блять, з описом. Дивіться. Watch yourself. Тобто воно пише на. От чому я думав, що це тут. От справа, читайте. Першим вказано. Блять, то я неправильно прочитав, добре. Отут воно навпроти, ось тут. Ну, треба читати підвітряний і золото цієї, але я навпаки. О, добре. Дякую Ютубу, що я зміг знайти. Ну, я би і сам знайшов, якби я побігав, але мені було впадло бігати. Ах ти, блядіна. На. Так, що це в нас? Френсіс Трогмортон, улюблений міський дослідник і пригодник, знову став найбажанішим холостяком. Оце якраз та газета, яку ми не змогли дочитати. Цього вівторка відбулося судове засідання з питань розлучення. До судової зали не пропускали журналістів, але результати слухання були оголошені одразу. Погіршення стану психічного здоров'я Беттані Трогмортон визнали достатньо вагомою причиною для припинення шлюбу. Було пролито чимало сліз, сказав Френсіс, покидаючи приміщення суду. Смерть нашого любого сина, Гамонда, стала для нас справжньою трагедією, але ми мусимо бути сильними. Мені дуже прикро, що Беттані не змогла впоратись із цим горем. Хуй старий, блін, мені здається, що він чмо. І, блін, виїбав горилу, блін. Так, вони лежать тут не перший рік. Виїбав горилу, вона йому народила сина, і він цей, блядь. Вирішив вбити свого іншого сина. Гандон просто. Як вам таке, блін? Блядь, знову якісь лаги. Його маєток на музей старовинних дзеркал, зібраних за багато десятиліть. О, чув, десь піаніно пілікнуло. Окультна книга. Просте захисне заклинання можна створити за допомогою симпатичної магії. Аби встановити зв'язок, що впливає на певну сутність, потрібно віднайти подібну сутність, з якою у цієї сутності є потужний зв'язок.
Окей, це що у нас? А, то просто порох, я думав, що щось таке. Щось таке сяке. Somebody's been Таке doing враження, що homework. хтось пограбував бібліотеку. Хтось, якщо мацав піаніно, то це... Певно, звісно. Єбать, я казав, що він був якимось окультистом, дивіться. Або це Бетані вже все поприносило. Life І can життя буває жорстоким. would have made a Кращий better батько не... proud. Так, і що тут ми можемо ще знайти? What the? Що? Голова! Чорт забирай! Я не можу! Не можу! І що? Hey! Hey, let me out! Випустіть мене! Хто це тоді в цьому дзеркалі? Life can be cruel. Would have made a better father proud. Hey! Hey, let me out! Ну я доказів не знайшов, що всі. These have been here a while. Просте захисне закляття створити спотичне має установити зв'язок. Ну окей. Я щось ще не знайшов, виходить.
Я перед тим просто грала іншу гру. Вони лежать. Секунду. Таке горло дре. Включаємо око наше. Ой. А де? Показуєш же ж, ну алло. Я не хочу сплавити свій розум. Не знаю, що тут я не знайшов, там в неї нічого не видно. Ну тут якісь, бачите, от глюки, я не знаю, чи це глюки самої гри, от якісь кубики у вас не з'являються. Не бачу, от дивіться, у вас з'являються тут якісь кубики? От зараз. Зараз, от. А, з'являються, добре, я думаю, що в мене щось з монітором може бути. О! Найбільша виставка дзеркал в історії Окмонта, включно з найкращими виробами майстера Рендела. Але це все рівно ще не всі докази. А, блядь. Блять. Я на цю стіну не подивився навіть. Опа. Це взагалі можна дістати таку маленьку труну. Ев. Ось. Доки дзеркало залишається цілим, ти будеш у безпеці, синку. У безпеці, доки я не знайду спосіб витягнути тебе. Окей, що? Ага. Доказ наступний внизу, аж тут десь. Я витягну тебе, Гаммонде. Має бути спосіб. Ну там нема далі, що шукати. Я ніхуя не розумію. Уже так заплутався, де що шукати тут. Ну, добре. Ці обряди, вони можуть виграти мені час. Час розібратися. Я думаю, що це було перше. There. As long as this mirror stays whole, you will be safe, baby boy. These rites, they might buy me time.
Гаразд, добре. І я думаю, що ось це третє. Надіюсь, що я правильно дав, бо знову бігати туди-сюди. There has to be a way. Ні. I will get you out, Hammond. There has to be a way. Має бути спосіб, гаразд. Думаю, далі на самому верху, а потім аж там, де вона дзеркало залишила. These rites, they might buy me time. There. As long as this mirror stays whole, you will be safe, baby boy. Safe, while I find a way to free you. Є, Set up some правильно. sort of barrier to buy time off. Бетані встановив якийсь бар'єр, щоб виграти час, доки вона намагається звільнити Гамонда, і може прибути, знищивши її ритуальне. Так, справи. Бар'єр, який захищає дзеркало, був створений, аби обезпечити його, допоки Бетані віднайде спосіб звільнити сина. Вона провела ритуал, використавши ручне дзеркальце, яке буде підтримувати заклинання. Я повинен розбити його, щоб зняти бар'єр. Сказано, зроблено, блядь. Який я там бар'єр, блядь. Уїбав. Я мате кудасай. Oh, no. О, ти не отримаєш його, я тобі не дозволю. Ти не можеш забрати дзеркало, чуєш мене? Bethany. Бетані, заспокойтеся, будь ласка, я не завдам вам шкоди. Ні, ти не забереш мою дитину, не цього разу. Я тобі не дозволю. I won't let you. It's okay. Це гаразд, ми можемо поговорити про це. Я знаю, що дзеркало для вас важливе. Це мій син, його душа, усе його існування замкнено в цьому дзеркалі. Холодний, голодний, зляканий десятиліттями. Це, Каю, не дуже важко зрозуміти. For decades. It's okay, it's so hard to understand. His body. Його тіло мертве, але його душа ув'язнена у склі, не здатна рухатись, щоб повернутись самотужки. Френсіс вважав, що це милосердно, негідник. Francis thought this was merciful. Oh, the wretch. Тож, що ж ви збираєтеся робити? I can call him. Я можу повернути Гамонда назад у його тіло. Не суди мене. Це може здаватись неприродним, але ми будемо разом. This may seem unnatural, but we will be together. Everything is Усе готово. Я впевнена, що це спрацює. Мені треба лише розбити дзеркало, щоб звільнити його. Can't go back empty-handed. Я не можу повернутися, а я не піду без мого сина. Добре, можете залишити його собі. Okay. Гаразд, гадаю, у вас є право спробувати. Try. Продовжуйте. Go ahead. Якось залагоджу це з Робертом. Sweet talk, Robert. Спасибі, дуже дякую тобі. Thank you so much. Life can be cruel. Oh, thank you so much, newcomer. You made the right choice. Ну все, я думаю, що
типу, та Роберту Трогмортону це не сподобається, але його батько гандон єбаний, який чпокав тварин, блядь. І плодом цього чпокання тварин став сам Роберт, блядь. А батя, блін, з'їхав з глузду на цьому фоні і вирішив, блін, що його син від нормальної жінки не вартує бути повновладним цим його нащадком. І вирішив його, блін, ушатати, блядь, заточивши його душу в цьому, блядь, в дзеркалі. Дуже заєбісь. Аби так уїбав того, блядь, Френсіса Трогмортона, блін. Зоофіл єбаний. Ну це, блін, то, що я розслідував тільки що. Що за історія з цим дзеркалом? Я знайшов тривожну книгу, пане Трогмортон, про дзеркала. Вона розповідає про ув'язнені душі. Скажіть чесно, що вам потрібно? Гадаю, нема сенсу щось приховувати. Я дізнався, що колись мав брата на ім'я Гамон. Батько розділив нас. А, ну в нього теж були непогані. Гамон всередині дзеркала, полонений чарами. Права рук мого батька. Нащо? Не маю жодної гадки. Але він Трогмортон, його треба врятувати. Блядь. Ну в нього були наміри дуже добрі. Я запізнився, дзеркало було розбито, коли я його знайшов. Що? Ні, ну як? Як це могло трапитись? О, брате мій, бідний брате. Я очікував від вас кращого, пане Рід. О, Каю. Я, одрок, просто йдіть, залиште мене з моїми примарами. Бля. Юка, може там... Добре, зараз дещо спробуємо зберегти гру. Може, я ще встигну цей? Подивитися, що буде, якщо йому принесуть дзеркало. Блять! Сука, чому мене спавнить, блять, в цій йобаній рутні? Так, може час зробити чайку, як ви думаєте? Давайте я зроблю маленьку перерву. Хочу зробити чайку і повернуся зараз. Ну і ще десь на годину-півтори ми ще будемо грати.
Ну, і знов мене завантажили тут. Угу. Та ми знову мусимо спочатку всі докази там знайти. Ну, це не біда. То не проблема. Я собі зробив і 3 в одному, і ще чайку одне горнятко. Бо якщо я буду грати ще 1,5 години, то воно мені знадобиться. Уся! А ну перестань верещати. These have been here a while. Мені просто цікаво, на який хуй робити так, що ти хто зна коли Where does one find a miniature? зможеш отримати той дробовик, коли ти вже майже всю гру пройшов. Нахуя мені вже той дробовик? Life can be cruel. Would have made a better father proud. What the? No, my head. Damn it. I can't. Hey! Hey, let me out! Ель пішов їсти, маньяк. Блять, я не пам'ятаю, скільки я тут доказів загалом знаходив. Somebody's been doing their homework. His manor into a museum of vintage mirrors, and the biggest mirror exhibition in the history of Oakmont, including Master Randall's finest creations. There.
As long as this mirror stays whole, you will be safe, baby boy. These rights, they might buy me time. Ковбаса, там не зможеш рулетку грати, бо там мінімальна ставка 100 поінтів. Ну, на дуель маньяка можеш викликати. I will get you out, Hammond. There has to be a way. Time to piece this one together. I will get you out, Hammond. There has to be a way. These rights, they might buy me time. There. As long as this mirror stays whole, you will be safe, baby boy. Safe while I find a way to free you. Bethany set up some sort of barrier to buy time while she tries to free Hammond. I could remove it by destroying her ritual mirror. Три в одному. Макохве. А на що ставити? Ні на що не ставити, якщо в рулетку просто воно рандомно тобі дає шанс виграти. А якщо битися з кимось, то там от вище є, пишеться дуель, знак оклику, собачка, нікнейм гравця і сума, скільки ти ставиш балів. Oh, no, no. Bethany. It's crazy. No, you can't. I won't let you. Засуджують таку хуйню. Але я просто хочу. Я зробив взагалі по-іншому. Це, типу, другий варіант, який я хочу просто подивитися, що буде. Якщо я принесу йому дзеркало, бо як виявилося. Бо як виявилося, мав поголовий, типу, мав добрі наміри з пошуком цього дзеркала, бо він хотів звільнити свого брата, якого туди запроторив його батько Зоофіл. А, там же тобі кинули дуель, так що або там. О. Взяв, забрав в людини останні поінти собацюрати. Потім дивуємось, звідки в маніака скільки балів, а він, блядь, всі хлопцює тут. О, кіцик. Так, ходімо, поговоримо з ним, подивимося. Я знайшов. I found a disturbing book, Mr. Throgmorton, on me. I suppose there's no point in... Hammond is inside the mirror, trapped by sorcery. I tracked down the... Я вистежив дзеркало, то була ще та погоня. Excellent. Чудово, давайте його сюди, прошу. Please. You have rendered my family and its noble bloodline a great... Ви зробили велику послугу моїй сім'ї і благокрові пане Рід. Ось ваша нагорода, заслужена, маю відмітити сповна. Тож, ви маєте дзеркало, який у вас тепер план? Знайти Гамонду тіло, підходжу справжньому Трогмортону. Суматранський...
нього все рівно дробаша нема, блядь. Нахуй вони, блядь, оце десь никають ті дробаші, ті, блядь, ту залупу. Тут же ж я вже скільки в гру граю, то вже скоро може і кінець, блядь. А вони мені ще дотепер дробаша не дали, гниди. Дивись, там після знаку оклику не треба пробіл ставити. Знак оклику і зразу рулетка. «45 на 55. 55 програти, 45 отримати. Так, зараз почекай. Напиши ще раз те саме, тільки за хвилину. Дивись, щоб тебе один бот не наїбав на бабки. Понятно. Він, походу, тобі пиздить. Блядь, я тобі казав. Ой, всі програють, молодці. Я може підніму потім коефіцієнт цього нарахування балів. Треба буде подивитися, скільки воно там має бути. What are you staring Чого at? вирішився, йди геть, блядь? Ти мені сказав? Dane! Блядь, не можу його вбити, блядь. Dane! Сука, ну я не знаю, цей баг, блін, з тим, що я спавнюсь саме тут, мене просто вже заїбав.
Я знаю, як його пофіксити. Знаєте, як його пофіксити? Зараз я його вам пофікшу, блядь. Дивіться. Хоч куди я йду. Хоч куди. Блядь. Дивись, та роздає тут. Воїн. Please help a fella out. Так програй, що тобі? Скільки там тоді лавр був срав за один раз? 500 000? Ні, не 500 000, майже 100 000. Маньяк. Choose wisely. Повезе в любові, коханні. Опа, тут вже її нема, тут вже дивись, стоїть. Добрий день, а ти хто? Можна тебе уїбати? Ну 250 000. Фред? Hello? Привіт, тебе звати Фред? Might be. Можливо, чого тобі? It's funny. Цікаво, море хвилюється, погода погана, а мені ще ніколи так не хотілося вийти в море. Як кажуть, море безжалісний володар. The sea is a cruel mistress. I know what you mean. Що ти можеш йому дати? I've got a story you Я знаю, про що ти говориш, але послухай. Ти шукаєш професорку Доу, правильно? Сцену, яку викрав Орден. Думаю, ми можемо допомогти одне одному. Що ти хочеш цим сказати? Ти знаєш, де вона? Спокійно, друже. Взаємодопомога — це не просто дай, но я тобі все розповім просто так. What is this? Про який Орден ти говорив? Ти ж не знаєш. Еод. Його справжня назва — Езотеричний Орден Дагона. for the esoteric order of Dagon. Dagon. Дагона? Це дуже древнє створіння з морських глибин. У книжках його зображають потворною амфібією. Інсмутці шанують його, мов бога. And of course, І, звісно, вони приносять йому жертви. Криваві. in blood. Well, it's not like Не те, щоб у мене був вибір. Я маю знайти професорку. Що тобі потрібно? Believe me. Повір, я радо допоможу тобі знайти її, та спочатку мені потрібна допомога. Yeah. Ага, я вже зрозумів. Seen some of this Ти вже city. дещо бачив у цьому місті, правильно? Ти здогадуєшся, що насувається. Я хочу покинути і Орден, і місто. Trouble is, Проблема полягає в тому, що набагато простіше вступити в Орден, аніж покинути його. Найменший натяк на це, і все, смертний вирок. Мені треба, щоб хтось допоміг мені покинути місто, непомітно. Нині це не просто, друже. Гадки не маю, як тобі допомогти з цим. ain't you a Хіба ти detective? не детектив? У цьому місті є люди-контрабандисти, які знають, що робити. Знайди їх. Ось як ти можеш допомогти. See, Я знаю, що ходять чутки про рекламу в газеті. Щотижня з'являється нове оголошення, у якому йдеться про гавань спасіння. Може, варто почати з цього? All right. Гаразд, я подивлюся, але твоя інформація про професорку має бути варта цього. Better be worth it. I know. Я знаю, де вони її тримають, я можу тебе туди провести. Просто знайди мені шлях назовні якнайшвидше, і інакше я можу Getting бути used to you. занадто мертвим. Пише мені, що доповісти пану Трогмортону. Go quickly now. Все, можливо, це пофіксить мій спавн там, де я рибу труїв. Бо я вже там заїбався спавнитися.
у вас там відбувається? Extra, extra. All the news that's fit to print. Оце ти таке написав, маньяк. The door won't budge. Нарешті Естер вдалося дістати книгу, яку ми так шукали. Якщо це правда, то можна буде не ходити на ці нуднющі лекції, бо ілюзії робитимуть це за нас. Просто чудово. Цікаво, чому ніхто не здогадався про це раніше? Блять, хто там? Hi there. О, привіт. We're just Ми students. просто студенти, що тобі від нас потрібно? What are you staring Чого at? вирішився? Йди геть. Кутки розуму. Книгу видано для приватного читання. Адреса втрачено. Бенджамін Міллер, працівник банку Окмонта, мешкає у Пришесті. Нарешті Естер вдалося дістати книгу, яку ми так шукали. Якщо це правда, то можна буде не ходити. Угу. І що мені робить? Архів мерії, блядь. О, курва. Яке в тебе в березні день народження? Алло? Не в квітні хіба? What are you staring at? Get lost! Мені сказали зв'язатися з тобою, щойно перетну межу. Усе вийшло, усіх трьох із нас. Скажи, тут справді безпечніше, ніж у нашому світі. Мені не подобається запах тутешнього повітря, воно смердить безумством. Ми дістали одну із їхніх книг. Незважаючи на мої побоювання, ми відкриваємо на цій стороні більше шляхів. Наші люди заслуговують на життя більше, ніж вони. Ми без слів знаємо, що таке жахіття, нескінченність, агонія. Вони ж знають тільки потурання своєму его. Ми станемо ними, а вони розчиняться в небутті. Угу. Hi there. We're just students. What do you want from us? What are you staring at? Get lost!
Це, походу, їхні ілюзії стоять. Блять, я може щось знову поламав, бо знову я не можу нічого знайти. Блять, ти заїбав нахуй. Така, блять, цаца, блять, можеш і сказати нахуй. Your vote is your choice. Choose wisely. Єбать, як я все поламав. Єбать, я все поламав. Просто, сука, тупорилі їхні збереження працюють як гівно, блядь. Тупо поламалось все нахуй, просто тако.
Барани, барани. У-у-у. Знайшов. Так. Карпентера. Добре, начебто я все зрозумів, куди мені. Павер, коли там цього жужика день народження? Може ти пам'ятаєш, бо, блядь. Та скотіна мені не скажеш. The door won't.
Ми чекаємо на тебе на горі. Як завжди, ключ сховано під ілюзією. Якщо нас уже не буде, коли ти пройдеш, не хвилюйся, ми залишимо книгу тут. Ти зможеш відкрити портал і піти за нами. Budge. Блять, сука, де той ключ? Тупа не гори. Це якась стіна тут, ну, неприродньо прям виглядає. Суки, блять, напали на мене. Автор, ваш покірний слуга. Усі відомі нам форми та фігури є заплутанішими, ніж вам, мій скромний учню, може здаватися на перший погляд. Ви колись намагалися зазирнути у пряму лінію чи знайти кінець у кола. Закутки приховують цілі світи чи навіть вимірі цілковитих недоречностей, де розмір вимірюється
на виворіт, а час взагалі не обов'язковий. І з моєю допомогою ви зможете прокласти собі шлях до подібних місць, використовуючи лише закутки власного розуму. Ніколи, блядь. Я, мабуть, зафейлю цей квест, доведеться потім з нуля проходити. Так, зараз я повернусь.
Так, вибачаюся, відходив, бо. Так, що у нас тут? Пошуки першої книги. Все є, все працює. А де це я? Ай, як маньяк гарно наспавив, заєбісь. О, а що це підсвічується, так? Дивно. Книга повинна бути десь в цих школотронів. Як я це люблю. Ну, я собі, а хто це таке зробив? Єбать. Multiple fractures. Not a good way to die. What? А вони ж внизу були. Blood dried not too long ago. What? No! Stop! Це їхні копії їх повбивали, дивіться. They really do look. Вони дійсно виглядають точнісінько, як ми. Нарешті ми можемо находити на ці The інші illusions лекції. can do that for us. Їх двійники їхні повбивали. Clean this up. No one must know we took their place. Time to figure this out. They really do look like us. Clean this up. No one must know we took their place. What? No! Stop! Clean this up. No one must know we took their place. Students made copies of themselves. There was a massacre in the illusion Так, replaced the originals. різанина, внаслідок якої Book was копії taken by зайняли місце copies. справжніх студентів. Ну я собі. Значить ми зараз що будемо робити? Стрілять копії. Hi there. What are you staring at? Get lost! We're just students. What do you want Блядь. from us? А що тоді з книгою? Де книга? Так, троє студентів використали книгу, аби створити своїх двійників, але щось пішло не так. Копії перебили справжніх студентів, зайняли. Книгу забрав один з двійників. Добре, а як мені тоді одного з двійників завалить? The wounds are still bleeding. The blood dried not too... Multiple fractures. Not a good way to die. Автор. Ваш покірний слуга. Мій любий читачу. Є у світі речі, що не коряться ані розуму, ані логіці. Слабкі уми наполягатимуть на їхній хибності, та істина в кожного своя. Будьте відважним.
Нехтуйте невігласами та заплющуйте другу повіку. Я навчу вас відрізати шматок від іншого виміру та відтворити цю темну матерію перед тисячами очей. Ці ілюзії видаватимуться вкрай реальними, але пам'ятайте, не можна переносити живих істот, бо вони не від світу цього. Суки, блядь. І налякали мене. Сила слів. Книгу було видано реставратора. Адреса маєток на Бейкер-стрит між вулицями Хуракан та Емброуза в південній частині очеретяної висоти. Очеретяна висота. Очеретяна висота. Маєток Бейкер-стрит. Ой. Там щось про що? Про Хуракан було? Хуракан та Емброуза. Хуракан. Емброуза. Блять, зараз. А що таке? Хто там вже, блін, стукає зараз? Та треба подивитися, з якого числа там овени починаються березневі. В 20-х числах він. 20 якихось там. Бейкер-стрит нам треба, блядь. Угу. Хуракан.
І Емброуз. Блять, далеченько звідти. Блять, правильні питання, блять, не задаємо. Ну, він 22-го в нього день народження. До 26-го. Він ще Рейбо Овен, він, блядь. Двадцять третє. Кінжан, ти гівнюк, блядь. Бо ми з тобою домовлялись, ти мені обіцяв, що скажеш, коли буде день народження. The door won't budge. Шановний пане Семюел Гоупс, із радістю повідомляю вам, що я вже успішно відреставрував вислану вами книгу. Однак, перш ніж ми завершимо нашу співпрацю, хочу поцікавити, чи не бажаєте ви зробити копію цієї книги. Для мене було б честю виготовити дублікат такої праці, і я готовий зробити це безкоштовно. Я впевнений, що ви приймете мою пропозицію, та й, відверто кажучи, я вже закінчив копіювати перший розділ. Книга такої величі повинна бути доступна для загалу, хіба ні?
І мені, блядь, скажи, будь ласка, нахуя я тоді з продажу забрав, блядь, артбук, який пообіцяв подарувати тобі на день народження? Гандон. Більше нічого не хочу. Ми домовлялись. Ти свого слова не стримав. Какашка. От нащо злити, блін? Ну все, добазарились, блядь. А не ото. Тоді, коли буде, скажу о 23:59, блін, оці штучки-дрючки всі. Я щось я нічого не можу знайти взагалі. Жодних доказів. Жодних. Опа. Ваш покірний слуга. Звуки, що їх породжують наші язики, можуть бути потужнішими, ніж ви можете собі уявити. Мій любий читачу. А написані слова можуть змінити світ. Я навчу вас користуватися цими словами, аби керувати слабкодухами. Варто лише стати перед цією книгою навколішки і увібрати всі її вчення, і тоді інші схиляться перед тобою. Та сила ця доступна лише обраним, тоді як недостойних вона просто знищить. Блаженний читачу, ви мусите власноруч переписати ці слова, лише гідні уми зможуть спинитися. Ризикнете? Покійних смоликів, Христя. Чомусь всі ладні були вбити, блін, за цю книгу. Усі. Прошу, хто-небудь, допоможіть, я більше не хочу писати. Написані слова можуть змінити світ. Я хочу спати, я хочу їсти, я не відчуваю пальців. Нехай книга спиниться, прошу. Написані слова можуть змінити світ. Все, я начебто знайшов усі докази.
подобається. Мені подобається це все. Куди треба до Окманського університету. Tell me more. Розкажіть мені про ваш книжковий клуб. Ми прагнемо зробити знання доступними для всіх, хто їх шукає, на відміну від отих снобів університетської бібліотеки. Тож ми зібрали власну колекцію. Кожен член клубу може взяти з неї будь-яку книгу. Цікаво. До речі, я запрошую вас завітати на наші регулярні зустрічі, які клуб організовує щочетверга в готелі Рив Диявола. Ось ваші книги, цілі та неушкоджені. Чого не скажеш про тих, хто їх читав. Мені здається, що вам варто переглянути підхід до поширення цих книг. Ви зараз говорите як ці нікчемні та зрозумілі сноби з університету. Хай там як, але я вам щиро вдячна за те, що завдяки вам нашу виняткову колекцію відновлено. Певен, це гідна компенсація за ваш клопіт. Бачу. О, костюм справжнього детектива розблоковано. Так, мені. Далі треба до цього. Я знаю, хто викрав професорку Доу. Це організація Езотеричний орден Дагона. Їхні люди здебільшого тримаються рибного ринку, але орден має агентів повсюди, навіть в університеті. Недаремно від мені якимось слизьким видавався. Із землею зрівняю лігу цієї інсмутської погані. Взагалі-то члени ООД, яких я зустрічав, були здебільшого місцевими. Знаєте, єдиний інсмутець, якого я говорив, виявився доволі приємним чолов'ягою. Ріде, ви що, натякаєте на те, що я ксенофоб? Роберте, послухайте, треба щось змінювати. Ваша ворожнеча з інсмутцями ще нікому життя не полегшила. Полум'я ворожнечі завжди опалює тих, хто його роздмухує. Та заради Кая вони ж вбили мого сина. Я знаю, але що ви зробили, щоб запобігти цьому? Ви ж стали їхнім ворогом замість того, щоб допомогти. На що ви розраховували? Ви затаврували їх зайдами і покинули страждати. Так повелися і зі мною. Різниця... Воно й не дивно, що зневірені інсмутці шукають прихистку навіть у радника організації на зразок ЕОД. Також їм ще звернутися. Я подумаю над вашими словами.
Back to business. Повернімось до справи. Я проводжу пошуки професорки Доу. Маю перспективну зачіпку. Хочете щось мені сказати? Your task remains. Ні, усе як говорили. Знайдіть Гарріет і доправте її назад. Кажете, маємо справу із цілою організацією. Що ж, я маю для вас дещо. Можете стати в пригоді, якщо тіло на лихе поверне. Should things take a turn. Now leave. Перейдіть, розмову закінчено. Робовик, блядь. Фред сказав, що знає, де Нано. Він вважає, що контрабандисти таємно спілкуються з допомогою рекламних оголошень у гавані, архів газет. Робовик, блядь. Блядь. Як я довго цього чекав, а всього-навсього мені треба було виконати це блядське завдання. Я щось, напевно, що дуже повільно проходжу. Так, хендехох всім. He's mad. He's completely mad. I'm watching you, newcomer. Так, а ну, а хто тут у нас? Пише мені тут записюльки на цьому. Погрозами. Нещодавно лікарі повідомили про чисельні випадки летального харчового отруєння серед тих, хто отримав рибу від організації ООД. Навіщо комусь отруювати людей і що з цього матиме ООД? Поки що невідомо. Можливо, благодійна організація не така вже й благодійна. В будь-якому разі ми рекомендуємо нашим читачам триматися подалі від членів ООД і не приймати їхні дарунки, зокрема їжу. Безкоштовна риба може коштувати вам життя. Так, а що це в мене тут якась штора тілімпається? Я прийшов подивитися на що? На костюми. О, Денді якийсь учений. Сталося з могилами, працюючи над справою з земляпухом. Дари моря. А де справжній детектив? Ну, мені подобається справжній детектив. Я Шерлок Холмс. Але мені більше оцей подобається. Джак. Так, зараз. Що ж, особистий архів, місто, Чик-Чирік. Справи. Купуються рекламні оголошення. Hey, knock it off. He's mad. What the fuck are you saying about my mama? He's completely mad. Нехай вийобуватися було. Так. Гавань спасіння, рубрика. Оголошення. Добре, я знайшов. Справи.
Настав час провести беззубого Боба в останню путь. Цього разу до шинку 7 дубів, що на заході гавані Спасіння, на перехресті вулиць Тихобережної та Спасіння. Гавань Спасіння. Так, чатику, ще буквально декілька хвилин я буду змушений закінчувати, бо хочу лягти спати. Тільки ми зараз, 4,5 години, я гадаю, це непогано. Ми розв'язали дуже багато дуже багато завдань, як багато, нормально завдань виконали. Ще трошечки та й можна буде. Damn newcomers! A little bird told me Сорока на хвості принесла, що в Окманті є люди, які можуть допомогти мені покинути місто. Може й так, а може й ні. Чому ти думаєш, що я щось знаю про це? Я чув, що тут справляють поминки беззубим Можливо, це правда, але я зовсім не знаю тебе. Доведи, що ти не якийсь там нишпорка. Ну годі тобі, ти можеш мені довіряти. Запитай пана Трогмортона, він може поручитися за мене. Якщо ти думаєш, що я довірятиму тобі лише тому, що ти працював із цією мавпою, то ти помиляєшся. Але ти досі живий, отже ти чогось вартий. Гаразд, як щодо невеликої послуги, нічого особливого, не хвилюйся. Мені повинні були доставити одну посилку, ще хто зна коли, але кур'єр досі не прийшов. З'ясуй, чому він так забарився. Ось адреса. Got it. One more thing. If you don't find him, bring the package back, will ya? It's a crate full of the water of life, if you catch my drift. Не понял. Bye. Добре, послуга для шинкаря. Шинкар також попросив мене принести з будинку ящик із цілющою водою, якщо я матиму час. Або ще трошки пограємо. Скільки вас там в чаті є? От є 14 людей. Хто за те, щоб ще трошки пограти? Бо завтра неділя, можна чуть-чуть довше поспати. Як відвідав будинок в проспекті Леві Кофіна, неподалік його перехрестя з проспектом Марша. Кофіна, проспект Марш. Проспект Леві Кофіна. На перетині з Марша. В західній частині Хмароточини. Шинкар також попросив мене принести з будинку ящик із цілющою водою, якщо я матиму час. З якого будинку? Ні, ну я типу максимум ще на півгодини продовжу, не довше. Burn your
eyes clean for the dusk of time. And here's the prophecy inscribed in the twilight of the dying tomb. The hidden shall arise. Ну, не дуже імбовий дробовик, я думав, буде по імбовіш. Цікаво.
душі не їбу, блядь. Куди тут мені йти? Де мені шукати того його посильного? Коротше, оце завдання закінчу і буду... Left by something. Тут везли щось важке на колесах. I've seen it. Я вже бачив раніше такий попіл. Це не найгірший спосіб That's позбутися one way to тіла. get rid of a corpse. Так, треба ще доказів зібрати якихось. The blood's almost dry.
empty. Порожня, Reeks але of це не gasoline. бензині. Drock! Whose idea was it to hide the crates in such a stupid way? You're done, kid. Someone talks to the cops Ну, на behind my колясці back. якийсь. Their history. Get him, boys. No mercy, boys. He's been asking. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood? Time to figure this out. You're done, kid. No mercy, boys. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Drock! Whose idea was it to hide the crates in such a stupid way? Ні? Drock! Whose I? You're done, kid. No mercy, boy. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood? Someone was looking for a crate here and was Хтось шукав тут ящики, його жорстоко вбили. Людина у візку керувала тим, хто зробив це. chair. Я знайшов кур'єра, він мертвий. Комусь не сподобалося те, що він розмовляв із лягавими, тож вони досить жорстоко це йому пояснили. Well, they made it pretty savage. Що? Каю, мені кінець, він може подумати, що я до цього причетний. He? Він. Who's he? Хто він? The boss. Шеф. Is Я можу чимось допомогти? anything I can do to help? Nay. Най, я дам собі раду, але я тобі скажу ось що. Шеф єдиний, хто може організувати для тебе круїз, тому не засмучуй його. Make him unhappy. There, on. Вайра, зайдо. Here's the note. Ось записка з інструкціями щодо всього іншого. Ти сам за себе. Okay, thanks. Here's your water. Ось твоя of life. цілюща вода. Shh, keep it down. Тихіше, приятелю. Not too shabby. Негайно. You Непогано, зайдо. Ти заслуговуєш на винагороду. Bye. Добре. Вказівки шинкаря. Так, місце зустрічі алея на Малиновому проспекті, що на півдні гавані спасіння між Спрутовим проспектом та Шкіперною. Собакою відповідь собака скажений, той його треба вбивати. Гавань спасіння. Гавань спасіння. Мгм. Південна частина гавані. Малиновий проспект. Малиновий проспект. Боже, дебілоїд, блядь. Шкіперною. О, проспект Млиновий між Шкіперною. Між Шкіперною і Спрутовим. Проспект. Значить воно десь тут.
Так, чатик, зараз я вас до когось відправлю в рейд, напевно. Ще трохи пограємо. Burn your eyes clean, but it doesn't. Що, кіцик, що ти місця собі не можеш знайти? Зараз я допливу до цього. Snub, love it. Hey, fella. Аго, хлопче, що ти зробиш, коли побачиш собаку? Попестиш його чи даси копняка? I'd kill it, because the dog's rabid. Right you are. Правильно. Ти новенький, так? Ходімо з нами. Just take me to your boss. The door won't budge. Just calm down. Спокійно, може обійтися без насильства. Who are you? And Хто what ти? І якого дрока тобі тут треба? Let's be quick І about давай швидше, малий, я не збираюся витрачати на тебе цілий бісів день. I'm Charles. Мене звати Чарльз Рід, я приватний детектив. Чув, що ви можете з дечим допомогти. Things. Тобі потрібна моя допомога? І яка ж? And what would that be? I want to Я хочу таємно вивезти людину з міста. A lot of people Чимало людей around хочуть Oakmont покинути Окмонд, малий. Мало кому це вдається. It won't Це be буде easy. непросто і не дешево, як і будь-що вартісне в житті. It won't be cheap. So, То чого мені це коштуватиме? Normally, Взагалі-то я заради якогось зайди і пальцем не поворухну. but you're Але doing ти business працюєш with із that тим old старим мавполюбом ape-loving Трогмордоном. Throckmorton. Мені здається, це I цікаво. think that's interesting. That tells me you Це worth говорить про те, something. що ти чогось вартий, малий. У мене є робота, яку треба виконати, але всі подробиці мають залишатися між нами. Needs to stay between the two of us. Гадаю, у мене немає вибору. То що я повинен I зробити? need to do. First things По-перше, first. мене звати Брут Карпентер. My name's Bruce Я Carpenter. повноправний голова сім'ї Rightful Карпентерів. head of the По-друге, Carpenter хтось family. намагався вбити мене тиждень Second тому. thing. Someone tried to kill me a week ago. You're not. Ви ж не просите мене вистежити і вбити того, хто стоїть за замахом? No, kid. Ні, малий. Мені і без тебе вистачає горлорізів. And I don't До wanna того ж, я kill не them. хочу нікого вбивати. Я просто хочу Just wanna дізнатися, know хто на who's мене gunning полює for me та навіщо. and why. Yeah, I know Я how знаю, it як це sounds. звучить, але після того, як я ледь не помер, я зрозумів, що жорстокість це не I єдиний realized шлях. that being a hard Я хочу case спробувати isn't жити the only інакше. option. I want to try to do things differently. All right. Гаразд, вважайте, що я зацікавився. Як це сталося? I woke up in Я the прокинувся в крематорії, inside a замотаний в килим. У мене на нозі висіла бирка, мов у якогось покійника, і я був вкритий якимось дивним бридким weird слизом. rancid slime. I managed to Мені get вдалося myself out of вибратися звідти, але те, що я побачив, повернувшись додому, змусило мене думати, що я there. з'їхав Me з think I had глузду. a screw loose. And? І що ж ви побачили? See. Me, kid. Тебе, малий. Some Якийсь palooka здоровило wearing з my моїм face. обличчям походжає по Walking моєму out my маєтку, front наче door так і like треба. all was well with the world. So I Тож я decided to вирішив get out, забратися звідти геть і відсидітися тут. gather Я a оклигав і small зібрав невеличке pull товариство. myself together.
What was your last Яким був memory ваш before останній the спогад crematorium? перед крематорієм? I can remember clearly a Я добре пам'ятаю, як я обідав за тиждень до цього, після того обіду лишень уривки. only bits and pieces. I remember Я пам'ятаю, як писав щось у своєму щоденнику. Я не пригадую, що саме, але це було щось важливе. Ці записи можуть розповісти нам, як це все почалось. And I Цей suppose щоденник that досі diary у is вашому still in маєтку, there. правильно? Exactly. Звісно, малий. У сейфі, що в моїй кімнаті. Ти можеш його зламати, якщо це потрібно. Я напишу тобі адресу. I'll write you the address. You must Ви, have tried певно, to do вже something намагались about зробити this щось щодо impossible цього thing. ошуканця. Of course I did. Звісно, малий. Якби це не було, як собаці муху з'їсти, я б не просив твоєї допомоги. Мої люди кажуть, що вбили іншого мене, та нічого не змінило. Гадаю, вони кінчили не того хлопця. Any thoughts on Маєте думки щодо того, хто хотів би... Це хтось близький до мене, тож я нікому не можу довіряти. Я навіть не зв'язувався зі своїм сином, Гремом. Зазвичай я доручаю йому вирішувати подібні проблеми. Зараз я вразливий, я не можу дозволити, щоб мене викрили. Це ще одна причина залучити сторонню людину. So where would I find Де розташований міський крематорій? О, звісно, ти не знаєш. Ти ж зайде врешті-решт. Ось адреса. Here's the address. I got it. Я зрозумів. It appears Схоже, ви і без допомоги непогано тримаєтесь на ногах. То навіщо візок? Does your curiosity Твоя цікавість завжди переважає над твоєю ввічливістю. Якщо тобі від цього стане легше, я розповім. I'm old. Я старий. Бувають дні, коли я почуваю себе втомленим. Цей візок, на відміну від багатьох людей, ніколи не зраджував мене. Тож я знаю, що можу розраховувати на нього, коли мені потрібно. You mentioned your son. Ви згадали свого сина Грема. Можете розповісти мені більше про нього? Грем, а тобі яке діло? Він до цього не причетний. You sound pretty Здається, ви досить впевнені в цьому. Звісно, Грем надто чесний, і після війни в нього серце почало боліти за людей. Чесно кажучи, це спричиняє деякі незручності. Звісно, у нас були розбіжності, особливо щодо сімейних справ. Але він і мухи не образить, не кажучи вже про мене. Goodbye. До побачення. Так, ну що? Я думаю, що ми вже можемо покинути це місце. Опа, десь How you малеха. doing, handsome? Яка малеха в нього, а? Whoa, what gives? A little blackmail, a little larceny, a worthwhile scrap or two. Just like the old days. А вони ще й не проти, щоб я в них тут підлутався. Молодці, хлопці, молодці. The blood dried not too Кров засохла не так давно. We gotta dump this. Нам треба спекатися цього непотребу. Татко Брут може... Ну, блядь, дякую, що я встиг прочитати. We gotta dump this garbage. Може з'явитися будь-якої миті. Here any minute. Тут ще якісь докази можна знайти. Ніхуя собі.
Привіт, білий. Yeah, top marks for quantity, but so much for quality. Even my gear's in better shape. Do you like it here, newcomer? Well, get used to it. No one leaves Oakmont nowadays. This stain's almost gone. Whoa! What gives? A little blackmail, a little larceny, a scrap or two, just like the old days. Не бачу поки що ще доказів. Funny thing. Цікаво, я знайшов мертву жінку у вашому підвалі. Це ж не ви наказали своїм людям її вбити. Quiet, you! Тихо, ти лякаєш Мері. Слухай, вона померла не за моїм наказом, малий. Повір мені. And the guilty have already... Винного вже суворо покарано. Я не ідеальний, але я не кривджу жінок та дітей. But I don't hurt women or kids. Добре, до побачення. Goodbye. I'd have broken all your bones, fella, if Papa Brute hadn't put you off Just limits. calm down. No need for violence. Блять. How you doing, handsome? How you doing, handsome? Блять, ну сука, де той доказ? Do you like it here, newcomer? This stain's almost Well, gone. get used to it. No one leaves Oakmont nowadays. I can't imagine Я it. думаю, що це могло скінчитися добре для того, хто втратив скільки крові. Добре, усі докази зібрано. Почати. Дякую всім за те, що дивилися. Всім добра. Тримайтесь купи, приходіть завтра. Пограємо, щось пострімимо. Відправлю вас в рейд. Всім добра.
До речі, мені дуже подобається оця стрімеркиня, до якої я вас відправлю. І коли я її перший раз побачив, вона мені нагадала одну дівчину з сну. Ну, просто від мене передайте, будь ласка, вітання і гарного стріму. Дякую, дякую, дякую. Я навпаки щаслива, що ось зробила, виклала стрім нарізку в YouTube. І така дивлюсь, думаю, боже, нарешті в мене з'явилося відео, під яке люди можуть сісти, щось їсти, або просто на фон включити і дивитися. А що мої всі